Всім привіт! Продовжуємо проходження і знайомство з різними сторонами гри Starfield. Сьогодні вийшло доповнення, покажу доповнення. Сьогодні вийшов патч 800 МБ. Вони там додали щось. Щось додали. То я знаю, що вони додали. Ось я різниці не бачу. А, напевно, де... Казали, що додали DLSS. Але що всього не бачу. Привіт, Безоні, привіт, Яків, Ворон. Привіт, Фокс. Написали, що додали DLSS, я його не бачу. А може це треба поставити... Dynamic Resolution, тоді з'явиться DLSS. Ні, не з'явився. Цікаво. А, може не планують додати, а не додали. Це може бути. Зараз гляну. А, так, точно. Це те, що планую додати. Планую дуже класні штуки додати, які я теж сам просив, якщо поки не додали. Кода. Значить десь в процесі. Ой, я напевно не те завантажив. А може й те. Не знаю. Я щось схоже зробили. Ну тут такі речі, які вони модери не зможуть зробити. Всякі там штуки, які всередині ручія. Напевно, що вони додати не зможуть. О, а я не... Окей, я не розвантажився. Я думав, зараз не буду, потім, може, пізніше. Коли нікого не буде, то я думав додати ці... Добування ресурсів на тих аванпостах, що я вчора поставив. А що ж воно стрибає? Але напевно... А, я ще роздягнутий. Точно. Але напевно додам іншим разом. Треба трішки повзити з кораблям, з цим. Ось мод вже є. Ну так, але моди то таке, але офіційно хочеться, щоб він був офіційно, він, я так думаю, буде набагато якіснішим. Мені це взагалі не критично. I have things for you. Знову ти щось в тебе є? Well,
Well, hello, sunshine. Actually, yes, I do. Here you are. Talk to you again soon, darling. Я не можу зараз сказати, чи щось змінилося, чи ні. Це треба піти в інші райони. Не треба вивантажити тільки ресурси. Walter spends a fortune Перечув to слова про те, maintain the що без lodge, модів це but I'd нереально say it's грати? worth every credit. В якому плані? Що саме нереально? Це іграбельно чи про що? З яких модів? Менюшки прокручуються, все працює. Ну так, хто хоче суперзручності, як в інших цих, то звісно, що до суперзручності ще далеко. Але я зазвичай не ставлю ці моди. На перше проходження я дуже рідко ставлю, прям надзвичайно рідко. Я навіть не пам'ятаю, коли останній раз я встановлював мод на перше проходження гри. Яка така гра була, щоб я встановлював на перше проходження? Подивимось, чи цей міні-патч щось зробив. Там зовсім маленький. Так, тут частину скинув. Нам треба ці виконати, щоб вони мені не заважали. Для початку. Є бонус? Немає. Відпочинемо трішки. Наш тобі тут DLSS на топовій карті. До речі, як і ти вже як? З монітором? Damn it. Do we have to get up already? Звичайно, скупа справ, вставай. Наша DLSS, як навіщо? Щоб в містах не було цього. Виходиш по... де там? І всяких цих. Побачите, я буду грати DLSS, з DLSS Cyberpunk, побачите різницю з DLSS і без. Різниця буде. Насправді, хоч воно буде на ультрах все, з ультрапроменями, але різниця буде. В частоті кадрів і в плавності. Ну, я не знаю. Сумніваюся, що тут якесь було покращення сильне, так може. У мене лише одна гру, я завжди граю з модом. Яку я граю завжди з модом Каріма, саме тим, який міняє інтерфейс інвентаря. Ні, я не про те, Фокс. Я граю завжди з модами ігри, дуже багато яких. Але я перше проходження гри майже ніколи не граю з іграми, розумієш? Коли я другий раз запущу цю гру, ну, коли я другий раз зараз пройду сюжет і все, що я хочу там пограти, пройду, і потім запущу її там з DLC, чи там просто так захочу щось інше по способом пройти. Там і вже буде купа модів. Ти, мабуть, хотів мене довго не бачити, то довго справляли. Побачимо, чи добре. То довго справляли, то жде довго. Ось старе картинку, навіщо микати його заради. Якщо плюс 10, то так, я згоден недовго. Але DLSS, то що ти бачив, можливо, в першій версії, те, що зараз, то зовсім інший DLSS. Я включав, серйозно. Я ж встановлював Cyberpunk недавно. І я без стріма просто хотів потестувати і подивитися, що як в ріці. Там вони ж пододавали нові налаштування, там переробили систему умінь, подивитися перків. Там зовсім по-іншому вже треба, ну, по-іншому, коротше, вже грати. То я зайшов подивитися, попробував різні налаштування, і різниці на око побачити майже неможливо. Якщо я не можу в себе на моніторі побачити притул, тобто дивлячись, то я сумніваюся, що ви на стрімі побачите різницю з вимкненого DLSS і без вимкненого DLSS. Ти забачиш, там DLSS третій моделі вже, а вже показало, що 3.5. Це, типу, ну, крутий дуже DLSS. Який фактично не розмиває взагалі. Ти, ну, майже неможливо побачити розмиття. Так, перший, що був DLSS в Cyberpunk, коли він тільки вийшов 3 місяці, він жахливо розмивав. Ну, плюс я на максимальні налаштування ставив.
Я ставив не якість, а перформанс, здається, мене тоді 2060 не тягнуло максимум. То він так, він мив сильно дуже. Прямо. Навіть я бачив, то сильно мив. На фоні там те, що ходить хтось там вдалечині. А цей сучасний прям такий крутий. Але треба максимальне налаштування. На середніх він не дуже. На максимальних він дійсно дуже крутий. Якось так. У тебе на карті мало FPS кіберпанку, у мене менше вже буде. Як і так у мене не мало FPS, я ставлю ультра налаштування, ультра Pro мені. Розумієш? У мене не мало. Якщо поставлю звичайні без промені, просто вимкну рейтрейсинг абсолютно весь, то в мене там FPS буде, напевно, під 200. А я ставлю все по максимуму. І промені теж всі по максимуму. Там розумієш, такими цими. Воно все одно показує нормальний FPS, але з DLSS воно плавно дуже. Це плавно, немає нічого такого, ні стрибків, нічого. Та крутий DLSS, я ж тобі говорю, це остання модель, він прям останній версії, він дуже класний. Це зовсім, як кажуть, небо і земля порівняно з тим, що було на релізі Cyberpunk. Тому, але може, подивимось, як воно буде. Подивимось, як воно буде. У мене ще менше буде. Ти говорив, я забувся, там один вид променів з елементару, там відзеркалення. Здається. Це стрій йде на всіх відеокартах, здається, не на всіх. І не на всіх іграх. Не на всіх картах і не на всіх іграх. Я точно не можу сказати. Здається, третю модельку треба 30 серія і вище. Але можу брехати. Давайте ці заберемо, бо я не знаю, що це таке. Це на Марсі? За рахунок чого воно покращує картинку? Це алгоритм цього. Зменшення шумів від рейтрейсінгу. Тільки 40 серія? Ой, я не знав, Фокс, я думав 30 і вище. Щоб покращити шуми, воно до оригінального рендерингу рендерить ще в нижчій роздільній здатності і фільтрує після рейтрейсингу шуми, бо рейтрейсинг сам по собі чистий. Не чистий, а той, який використовується в іграх. Чистий ти не поставиш, бо не потягне відеокарта. Він створює шуми. Він так працює. Ти не зробиш мільярди променів, щоб він був супер чіткий. Він шумний. Для цього фільтрація включається на оброблюється картинка низької роздільної здатності і штучним обробкою на цих процесорних ядрах, графічних ядрах. Прибираються шуми. Спочатку перші версії DLSS були просто жахливі, і вони дуже розмивали рухомі частинки і рухомі частинки, які були на фоні, і рухомі об'єкти позаду, а не попереду. Прямо якщо там хтось рухається дуже далеко, то сильно. Версія 2.0 вже більш-менш, а третя то взагалі прям дуже класно працює. Працює там так чітко-чітко. Картинку майже неможливо побачити різницю. Це не беремо. Deliver ми не беремо. Deliver ми не беремо. Це ми теж не беремо. Так, я не буду мічно з цим працювати. Давайте ми зразу Deliver і зразу. Повидаляємо. А, у мене немає його. Що таке і хто така Рене? Сидонії. Ooh, low gravity gives me that feeling I have butterflies in my stomach.
Heard they found another new freshwater deposit in one of the mines. I have a pen pal in New Atlantis. We've never met in person, but she's still one of my best friends. Ну, може вони щось і покращили, бо... Ну, подивимось, як буде далі, хай пограє годинку-дві, подивимось, що буде. У приміщеннях, як мені здається, I sure hope this hearing loss стало is... трішечки краще. Не набагато. Люкс кондомінію. All those sad people out there. Wish I could help them, but... if only І хто someone такий would взагалі help me. малий? Я не знаю, де я це взяв квест, хтось його дав. These are supposed to be luxurious condominiums? Huh. If you ask me, I find them to be rather underwhelming. Типу, Growing up in Sidonia, you gotta be tough. це типу лакшері, але по сидонійському, тобто по марсіанському. Розкішні, типу, апартаменти. Ми поговоримо. Я не знаю, чесно кажучи, що він, бо ми схоже походили повз і він щось хоче. Do you want to hear the song I just made up? I'm a bunny, you're a bunny, he's a bunny, ha! I'm still working on it. Давай краще до Hi, суті. I'm Renee, and I'm so bored. My mom and dad say not to talk to people I don't know, so I thought maybe I could talk to you, and then I know you, and I won't be so bored. Він в тому, йому дуже нудно, тому він хоче з мною поговорити. Точно зі мною не хоче поговорити. Oh, why? Тому що я вбивав людей. Жахливі речі робив. І не горжусь. Ну. Ooh, like what? See, now you have to tell me. Why don't you want to talk about it? Ooh, you sound dangerous. But so what? You don't seem very dangerous right now. Why can't we just talk? Боже, що з мене? Треба його переконати, що він хоче з мною говорити. Тому що дорослий, ти малий. Aw, that's not a good reason. Why don't you want to talk to me? Really? Тому що ти мене нервуєш. What? I don't understand. But maybe talking with people help. I'm friendly. Why don't you want to talk with me? Боже, він уже мені та кінець розмов. Oh, fine. But you won't get to hear about all the fun things I do. Ні, here. 2.0 нормальна версія. Перша I'll жахлива. still be around if you change your mind. Перша погана, друга нормальніша. Навіть, в принципі, гарна. Перша версія погана, просто капець яка погана. Може на суперналаштуваннях вона щось більш-менш покаже, але я бачив її на максимальних налаштуваннях і вона така собі друга нормальна. Ти взагалі, може, інше пограв би. Not really. I mean, there's Taye. He's a good friend. But he's also one of my only friends. There aren't many kids on Mars, because my mom says that this is really only a place where people come to work hard jobs for a little while. But I wish there were more kids, because it gets boring. Like, when Taye is busy and my mom and dad are off working.
У мене It's нема чим okay. зайнятися. I like to play with Taye sometimes. We come up with lots of games to play. Sometimes we listen to music or watch shows. But when he's not around, I like to draw. Sometimes I draw things and give them to people since they're so mopey all the time. It makes them smile. Actually, want to help me? I just drew these great pictures of Space Frog, but I can't go out right now. І чим малює? Can you help put them up for me? Це ж смішна жаба. Space Frog from outer space. Та майстер, що поробив елемент ланцюга живлення на моніторі, і він грівся. I've never seen a real frog before, but I've seen pictures. Anyway, he lives in space and goes around to different planets. helping Цікаво. people who У are мене на sad or моніторові need згорів help. тригер перемикання He's great. підсвітки, і в мене просто вона підсвітка не включалась. Підсвітка робоча була, а тригер включення згорів. Ми поставили новий тригер. Зараз працює монітор. Ну, це не основний, це додатковий правий монітор. Ось така штука. Ніколи не чув, що бували такі проблеми дивні на моніторах. Ну, дорого. Ну, порівнянні з ціною монітора, здається, недорого. Хоча ні, почекай, він ж в мене такий дорогий. Цей правий, вже старий, старючий. Тільки ж я за нього тоді віддав. Хочу стільки... Ні, напевно, що це можна вважати дорого до відносно ціни і старості монітора. My mom says it's not polite to stare out into space like that. Ну, по відношенню до ціни. Так то це там було, я не пам'ятаю, щось 200 чи що. От, чесно кажучи, не можу згадати скільки. Близько 200. Але монітор дешевий, тому для нього це нормальна ціна. Так, що він хоче? І що це допоможе людям? My mom says it does. She says her Ось мене work friends подорожчала, like my якість не drawings росте. because they make them smile. Мене вважають, що він She старий. says it's because there aren't many kids here. Так, але я говорю не про основний Lots of people miss Тенкю, а having про те, kids що в мене around. справа старий, йому вже... Reminds them of their families. Боже, йому вже років і років. І це єдина заміна, яку я в ньому зробив. Ну, єдиний ремонт. Бо просто освітлення, підсвітка не працювала. Якщо дуже дешево, ти ж зважаєш, що майстер дуже багато часу витрачає. Ну, як тобі? Так він недорогий. 200 для його ціни, це може бути і 1/5 його ціни. Я не пам'ятаю, скільки він коштує, але він дорого. Розумієш? Тобто для його ціни це, ну, нормальна сума. Що це просто замінити один тригер. Я не пам'ятаю, що це транзистор було чи що. Схемі контроль. У мене добу він шукав десь деталі, яка перебуває, бо поки холодна, Hello? вона не видавала себе. Я не в курсі, скільки він часу потратив на це. Не пам'ятаю, він через день мені чи через 2 зателефонував і сказав, що готово приблизно. Але я рахую до цін. Звісно, що 200 це мало, але порівняння з ціною монітора це, ну, нормальна ціна, це не якісь там дрібниці. І це було давно вже, це було не ось у першосучасних цінах, це було... Да, я подумаю. Десь 3-5 років назад, напевно. Тобто ти порахуй. Я тобі зараз скажу. It's okay. You can talk to me. Я не можу згадати, чи я стримів тоді, чи ні. Здається, це якось починав десь. Десь мінімум 3 роки назад. Здається, я віддав чи то 250, я не пам'ятаю. При тому, що він сам в кращому випадку скільки коштує? 1500 цей монітор? Той старий мій. А враховуючи скільки йому років, то... You will? Thank you, thank you, thank you! People are gonna be so happy. Here's a bunch of copies of the Space Frog drawing I made. Ну, але в мене там, в принципі, вибору не було. Бо це чисто приватний ремонтник. Більш ніхто не... Ніхто б його не робив. Ей, малий. А, ось воно.
О, це дівчинка була, фак. Боже, ця гра мене лякає, як саме як лякала. Як мене лякала це саме. Як лякало в Fire Emblem. Там теж є. Менш розцінки немає, ніж $10. Ну це приват. 200 беруть тільки за діагностику. I wish my mom weren't so sad all the time. А як тут вийти? Ну, може і так, він, в принципі, приватний. Він єдиний в моєму кварталі, хто робить ті речі, там не було нікого. Або шукати в інших районах міста. А, стоп, чекай, у мене тоді був один монітор, здається, він і був. У мене цього ще не було. Ніби. Я вже не пам'ятаю. Оце космічна жаба? Це щоб якусь малу попестити. У мотороці, тому що пам'ятаю в якому. Я намагаюсь згадати, але не можу згадати. Якби цей самий. Хтось був, що на стрімі зі старших. Ну, я маю на увазі тих не старших, а хто дуже довго на початку стріма. То він, можливо, згадав би, коли я про це говорив. Бо я просто не можу згадати. Ну це було не найближчі 3 роки точно. А може і в 4-5. Десь туди далі. If you notice any of the miners exhibiting worrisome behavior, feel free to let me know about it. І не ж змінили за 4 роки. Правильно, я про це й кажу. Що тоді ця ціна була вища, ніж зараз. Тому я чомусь, вирішив оцінити це як, 20 years ago, не I дешево. moved to Sidonia on a whim. Never thought I'd stay А порівнянні з ціною монітора, то напевно так що не так нормальна ціна. Ну, але виявляється, все працює, просто одна деталька чомусь гапнула. Я думаю, тоді проблеми були чи то з освітленням, чи з чим. Бо я цей монітор вже інший в мене був. Я його возив, по-перше, кілька десятків разів між містами, перемикав на різні системи, на різні живлення різних трансформаторів. Ну, маю на увазі домашнє освітлення, це що в будинку. Воно, коротше, стабільність там така. Тобі, то можливо, і за це і тригер згорів. А може і ні, може просто поганий був. Я коли навушні вишки купляв 200 гривень, а потім вони стали 900. Може і так. Це таке серйозне подорожчання, насправді. How Space Frog's gonna be famous. Maybe he'll even get his own cartoon show after this. Hi, thanks for doing that for me. I wish I could do it myself, but having a friendly adult help me is almost as good. Ідея так обживлення має вирівняти. Та ні, обживлення ж монітора окремо. А якщо воно там саме не стабілізується, то ти вже нічого йому не зробиш. Ні, так може воно просто згоріло, бо погане було. I know, right? Last time I did this, lots of people Гроші came мені тебе over не to tell треба, me how much they мала. loved it. I only hope these drawings stay up longer this time. Anyways, it's not much, but I got a little something for you as a thank you. А, тепер в мене такий постер є. Різноманітні.
Теж мені малий. Мала. Thanks again for putting up those pictures of Space Frog from outer space. People seem to really like. Вони точно не переплутали. Мене дуже сумнівно. Я хоча б цих позбудуся, бо я не знаю, що це таке. Міч Бенджем малі. Ти вже не малий, ти вже. Hey! Haven't seen you around here before. Did you just move in? Ти щось хотів? Oh, yeah? Word gets around, I guess. Well, if you got a way to get off world, then. У мене він без виносного. Напряму. I found out recently that my favorite book series, Dragon Star Force, had a very limited initial run. I really want to collect all the first editions, but it's hard for me to get them shipped all the way out here. I already tracked down Volume 1. Could you go buy it and bring it back here for me? I'll pay you back, of course. Plus, you know, extra for your trouble. Угу. Я ж кажу старий, коли я купував, він був не новий. Ні, тобто він був новий, але вже далеко не нова модель. They're these old science fiction fantasy books about space and good versus evil and a mysterious magical relic called the Dragon Star. And there's this team of heroes who Ні, я fight думаю, space він тут не wizards, стільки показник. dragons, Стільки, що demons, просто він and старий. whoever else seeks to take over the galaxy using the Dragon Star. Bо You will? в мене в цьому, здається, теж. Wow, you're the first person to actually agree to do it. Thanks. Well, like I said, I'll make it worth it to you. You won't regret it. А ні, це би виносний. Dragon Star Force, це щось із відсилочка на ігри. Де він хоче купити? Тут і. Мені цікаво, вони десь помістили на якісь із планет цих пазурі смерті Fallout чи ні? Ну мало помістити, не може бути, що одну з 1000 планет не поставили пазурі смерті. Привіт, Розкут. Мені здається, що цей персонаж найживіше виглядає з усіх. Ти про цього Бенджаміна? Можливо. Мені 14 року з виносним. Але він дуже тонкий і легкий. У мене таких немає, тонких, легких не вийшло. Ну, я не сказав би, що тут прям стало краще, так уже. Ну, трішечки, можливо, зовсім трішечки стало. ВПС більше в місті. Буквально трішечки, бо раніше тут було. Ну, трішки гірше. Зараз ніби трішечки краще стало, серйозно. Воно, але буквально не зовсім мало, так прям, щоб. Кажу. Кілька ФПС додалося після цього патчу. Правда, означає, що в приміщеннях взагалі все буде супер, якщо тут вже краще. Ні, я не запускав. Після того першого стріму більше не було стріму. Фентезі. У мене, напевно, скоро буде перерва, бо до мене приїжджають батьки. А в тебе в стімі не вимкнутий лічильник ФПС-рів? В мене не просто стім, в мене не вимкнутий. А, ні, вимкнутий оверлей стіма. Хоч треба було вимкнути. Хоча ні, напевно, нормально. Трішки додалось. От коли DLSS додадуть, от тоді буде FPS взлетить в космос. Невідомо, як він розмиє картинку. Ага, це вона. А, купити в неї. А що в неї немає?
Even in the well, the trade authority continues to flourish. Oh, makes you sick, doesn't it? Можу просто купити Of без, course, без of квесту. course. А, вона просто з'явилась на продажу. Dragon Starfield. Це схоже на якусь цілочку до цього. Нерфайний шук. Так, з'явилися просто з'явитись кращі обладунки. Він кращий уже по характеристикам майже за легендарний. Тому що я ніде не покращував. Що? Чекайте. По 20, 18. А, тут 60. Ясно. Рівність. Півавтоматично тут проходження. Я вже назбирав 1000 набоїв, 6,5. Але все одно вище 13, при 150 у мене було менше. Ну, якось дивно. Але мені здається, ще трішечки і мені перестане взагалі вороги. Хоча. І тут вже забрали The автолевелінг. trade authority Може, ще й appreciates будуть your visit. турбувати. Далі. Ну я навіть до половини рівнів не достався. Я тільки буду 30, а тут 100 рівнів. Але я думаю, що в грі немає сотих. Ну, тобто соти вороги можуть бути. Але планету я тільки 75 бачу. А ще ніхто не приїхав, I ще wonder поки if the сам. Broken Spear is still open. It's the only decent place in town to grab a drink. Ну і тут ФПС був гірший. Угу. Та вони щось таке поробили, серйозно. Отут прямо було гірше. Тут я точно пам'ятаю, було набагато гірше. Тут зараз 60 стабільно. Може там невеличкі флуктуації. А тут було гірше, я точно пам'ятаю, що тут було гірше. Тут до 50 може і менше просідало. А зараз то прям так нормально. Щось то вони фіксили. Щось там підкрутили. Тому що налаштування я не змінював. Може мені фулскрін перейти? Фулскрін, ніж Borderless, трішки має видавати краще. Картинка. Але я сумніваюся, що ви різницю відчули. Я думаю, Twitch лаже, різницю не відчуєте. Stay away from the sixth circle unless you're reminded. Стоп, а може я сам просто відчую, попробую. Стоп, це Windows, це який, це ж не фулскрін. А, тут нема такого. Серйозно? Ясно. Гра немає чисто фулскрін режиму. А чому? Дивно, чому нема чистого фулскріну? Ти вже спиш, я тобі приніс книжку, вставай. Ти заради такого встанеш. Котра година? Ще навіть першої ночі немає, ти вже спиш. Oh, did you find the boat, Dragon
Star Force Volume 1, the heroes of При the цьому, що Dragon цей Star? живий. Він просто дуже емоційний. Можна переконати його і виплатити гроші. До мене грошей достатньо. Wow! I can't believe you actually went and got it for me. I really appreciate you helping me out. Here's something for your trouble. Непогано, непогано так. Прибираю список ось цих штук, бо вони мене дратують трішечки. Не знаю, де я їх почув, і вони мені. Ті хоч описані, що це таке, а тут просто якісь поговори, не знаю з ким, не знаю навіщо. Мені це не подобається. You look like you need a hug. I like hugs. Міміка зовнішність принаймні відрізняє від решти. Так, він виглядає дуже живеньким. Дай лампу ласки. Давай. Didn't think we had any new miners on account of the positions being full up. М. Я просто тут бігав. Ти щось Well, говорила? that's a little weird, but as long as Trevor's okay with it, I can't say that I'm. А, Тревор тут головний. Anyway, I'm Layla. When I'm not mining, I'm tinkering with Gnome, our unofficial mascot. I fill that computer brain of his with all sorts of nonsense and announcements. Of course, if you're here to chat, I'm always happy to talk shop. Especially if you're interested in talking about the heart of Mars. Позиція тут, позиція, в якій вони сплять, якась перекошена. Ти коли натискаєш не говорити, вони лягають нормально і вже встають. Але часто так лежать перекошені позиції. Це я відразу помітив. Це їхній маскот, а де він? Ось ти завело щось про серце Марсу. Oh, so you're interested in the heart of Mars, are you? Word is there's a cave out in the Martian wastes with a gleaming node of the purest titanium ore you've ever seen. It's worth quite a lot of credits, but some say the heart of Mars is cursed. Hundreds have gone in search of it, never to return, and every one of them met a grisly fate. Maybe, just maybe, you could be the first to succeed, though. You know, if you think you got what it takes. No judgment if you're too scared. Дуже дивно звучить. Називається серце Марсу. Because in Roman mythology, Mars was the god of war. His heart is cold, but tough like titanium. One of the miners started calling it that long ago, and the name stuck. Seems fitting enough. Окей. Можу перевірити. I know cursed rocks and all. I don't know for sure if it's really cursed, but it's probably still dangerous out there, so be careful. I'll give you location of the cave. Good luck. Так, а що за маскот? Де він? Yeah. Gnome's been down here forever. He's also been broken forever. Can't actually walk or do work, and we don't have it in the budget to fix him. No one's had the heart to junk him, but when I started, I gave him new purpose. I programmed him to tell us local news and announcements. I modeled his responses after my own sarcastic sense of humor. It proved to be popular, so I did what any aspiring comedian would do and gave him a bunch of stupid jokes to tell. People love it. Or at least that's what they say. Yeah, okay, bye. А що тут не можна вийти? Не можна, треба так зробити. Це Марсу, наповнено величезним купою титану. Та, до речі, я б зробив би. Автоматично покупати титан треба тільки на цих планетах з... ось воно. Планетах дуже з цією атмосферою. У мене тут забито ресурсами. Мені треба було б їх скинути.
Треба платити ресурси, відвантажити. Я думаю, між кількома місяцями буду забігати на якийсь аванпост і там ставити добувачі. Так би мовити, трішечки корисне з приємним поєднувати. Так, що зараз всі забрати? $240, капець. 240. Половину інвентаря займає просто ремонтні набори. Не знаю, в мене таких боїв не було, може частину продам. You should inspect your ship. Select amount of sense. Скільки продати штук? 4. О, може дослідницькі дані продати, я забуваю постійно. До речі, земля, ось. Що земля? 330 року. Коштує 1025. Тобто оригінально вона коштує 1000, так. 100. Ой, кажу 1100, 1010. Тобто він не забрав цю книгу? Я вчора стільки подосліджував. Буквально базові всі брав. Every couple landings. They'll cause plenty of havoc if left unchecked. Буквально трішечки стало краще, але дивні оці штучки, що це таке? Не повинно бути? Ми цього раніше не бачив. What's happening, darling? Evening, ma'am. Дивно, до речі, цей. Біжить. Зовсім дивно. Не спортивна якась пробіжка. Це чого б не крикнуло з охорони? Much as I'm eager to explore the universe, there's nothing quite like the feeling of returning home. Ну, ресурси перемальовуються після завантаження. Я не знаю, що за хрінь після як виходиш з меню. Це такі налаштування чи що.
І якась хрінь незрозуміла, я не знаю, що це таке. Оцей VRS. Variable. Rate shading during rendering. Що це таке? Зміна швидкість або темп затінення. Чесно, що це таке? Я не зрозуміло. You thought that was crazy? Try it in zero G sometime. Так, де воно? Чому воно мені не вказує? Ну, побігли. Де цей квест? Що за прикол? Тут ж була мітка. Greetings, Captain. Тут же ж була мітка, ми дивились там десь тут. А, ні. А що тоді мені показувало? Beginning landing cycle. Що це на Марсі? Не схоже ні на що. А можна відвідати цю Олімп? Де він? Хто його знає, де він? Ось. Не факт, що там ми тицнемо, попадемо на нього. Побігли. 300 метрів.
Я на що не тут таке. Кажуть, що це печера проклята. Але тут багато ресурсів. Якісь кристали величезні. Екстракт за харту. Ого. Видобути серцем. І нікель мені не треба. Видобути серце Марсу. Серце Марсу. Депозит титанію. А в тебе випадково нема катера? Різака. У мене немає. Let me guess. You missed me and you couldn't stay away. I'll only carry the good stuff. Я думав, тут валятися буде. Maybe if you're lucky, we'll talk again later. It is much more comfortable inside the ship. Maybe we shouldn't stay out here for too long. Який тулон? У мене немає чим викопати той. Тут мають бути інгредієнти, це ж шахта, печера. Серйозно, доведеться повертатися шукати. Як шукати? Піти купити чи на складі взяти, мене десь є. Десь мав би бути. Немає. Я не ношу його, тому що я не добуваю ресурси вручну. Але от виявилося, що треба по квесту. І що його зробити? Він же ж не добудеться цим. Дробовиком, правильно? Ні, це треба саме різак. Чи нічого не спрацює. Ой, лазерний. Де тут вихід? Може там щось є? Ну тут я був, це з іншого боку захід. Ясно, немає. Немає нічого.
Немає, тоді повертаємося. Може, в мене нас в цьому є. Ні, я тут все викинув. Ясно. Кому, значить, тут щось? Oh, Sidonia. Check your suit seals. Martian dust gets everywhere. Я ж не люблю бил. А пісок люблю тільки на пляжі. Ever been to Aquila? Those security uniforms are way cooler than anything we've got. You help me with this, and I see a bright future in the Trackers Я Alliance. пам'ятаю, тобі треба буде допомогти з мовленнями. Ще одна місія по дестрою. Sometimes I wish I'd taken an easier job. Yes? What? Дромеда Кеплер. Hello, traveler. О, Will you дивіться. join me for a while? You strike me as someone with an interesting story. Call it scholar's intuition. Outpost Engineering, Piloting, Training Fusion. Meeting a kindly stranger is always a blessing. What brings you to Sidonia? Що привело мене в Сидоні? Експлорер, звісно ж. Oh, a kindred spirit. I've been exploring the Дослідження. galaxy for years myself. I'm doing research for a book I intend to write. Книгу маю Voyaging through the написати. Starfield is a Дослідження. humbling and beautiful way to live. It's a pleasure to meet a fellow nomad. Під'єднайся до Join your команди. crew. I usually travel alone, but the idea does appeal to me. I'd have more time to focus on my book if I were traveling with you. Are you willing to pay? I dislike taking money from friends, but I'll need some credits to stow my ship at Sidonia's spaceport. I'll work to make it up to you, naturally. Ого. Переконання. Здається, мене виконано вже. Чи ні? Чи не виконано, не пам'ятаю. I know a lot about starship maintenance, and I'm skilled at constructing outposts. I have plenty of piloting experience, too. Потроху. I also think I'm a decent conversation partner. That has some value on long trips through deep space. Some other time, then. А, в мене вже готово воно. Чекай. Hello, Andromeda. traveler. Will you join me for a while? You strike me as some... Meeting a kindly stranger... Oh, you're a captain. I'm a traveler myself. I've spent years in the space lanes conducting research for a book I envy you the company of others on your voyages through the Starfield. I hope the blackest sea has been kind to you and your crew. Зараз Арекс відреагує. Would you? I've never worked on a crew before, but the idea does appeal to me. The older I get, the lonelier the void seems. Are you willing to pay? I dislike taking... I'll work to make it up to you, naturally. Пробуємо. Let me think about it. I hear you. All right, I'll do З it. одинички. I can pay the rest of the fees out of pocket.
Then we have an accord. Thank you for the offer. 2 рази ціну скинула. А, в неї нема куди призначити. І де вона буде? Prefer medication can be assigned to a landed ship. No assignment currently available for the I need to speak to someone at the spaceport about stowing my ship. We'll see each other again soon. Але я її зможу призначити, правильно, якщо когось відміню. А як туди потрапити? Я тепер не знаю, куди потрапити в те меню. Статус. Не то. Блін, як потрапити в те меню? Крю. А, все, звідси. Я знаю, що ми зробимо. Ми цього викинемо тупого робота, який задавав всіми тупими фразами на вході. О. А її призначимо на фронтір. Є. Все. Нарешті ми позбулись того робота, який буде нас... Тепер не він буде вітати нас, а цей самий. А вона, Андромеда. До речі, ти такий. От ще один. Ти відразу каже приєднатися. Тисяч. І це в нього тільки астродинаміка. Іншим разом. Чекай, вони ж випадкові? Мені цікаво приєднати до себе в команду. Вона буде щось говорити, якісь квести, чи це просто рандомні. О, це цей, який сміється дуже страшною посмішкою. Так, ну добре, я робота замінив, хочу якусь користь зробити, тепер треба піти катера купити десь. Ну тут, бачите, так і написано. В неї навіть імені немає, пост-менеджмент спеціаліст. Цього написано Astronomic Specialist. Оці, скоріше за все, просто нейтральні. Що вона виглядає. А це, напевно, унікально. І в неї якісь розмови. Бо в неї ім'я є. Історія якась. Serving drinks here for over 40 years. Few places can offer that kind of stability. О, треба з ним теж поговорити. Я чув щось про червоних дияволів, знаєш щось? Only that I didn't care much for them getting disbanded years ago, and I don't care much for the rumors they're coming back someday. Якась груба. А, він не продає нічого. Ці висять. Поздоровлень. Це не то. Careful placing that sensor. I've only got the one. Можливо, тут щось купити можна, це не то. Тут людей... О, третя 40, точно. В нього точно має бути. 400 коштує. Okay. Sounds like a plan. Ого,
18, 104. Нічогенько так. Оріон у мене є такий, тільки це набагато вже кращий. Оцю можна зробити снайперською. Але я, напевно, вистрілю ті набої, які в мене не збирались. А ну. Ой, прикольно виглядає. Ми, до речі, класно так моделювали. Yo, stay good out there. Напевно, кину потім на цей. На корабель. Патер нехай лежить. Може, щось доведеться покопати. I can't even imagine to tell you the number of inhospitable worlds like these that I've visited. Стоп, а чому він посірів? Він же ж білий був. Може не був, може тут таке освітлення було. Та добули. Так, а чому воно таке прокляте? Be careful down near the mines and enter any. Crime's at an all-time low around Sidonia. Я так розумію, більшість таких найманців бари сидять. Точно. А, це той, хто на Марсі. О, тут історія прям наша. 1976, Вікінг 1. Фотографував перший Марс. Так, і треба, напевно, йти в цей бар. Тут трішечки оптимізували. Здається, тут трішки теж підвисало. Просідало ФПС, тут стало ніби краще. Може це в загальному по всьому. Так, треба десь вниз йти. А, вона вже працює. Ясно, думаю, чому тут? I bet my supervisor I could haul up double my normal quota. Я знайшов. What? Hold on. You're telling me you actually found the heart of Mars? Це просто камінець. It's supposed to be harmless prank we send newbies to go find.
is not supposed to actually exist. Yet, here it is. Or at least something resembling the legend. The only way this could happen is if... Damn it! If I gave you the wrong cave coordinates. Well, whatever you found, it's still impressive. You showed me up on this one. Feel free to keep it, since I'd say you earned it. Неправильні координати дав. Тобто я якусь хрінь знайшов. Напевно, вже докилим камені. Помити, вибрати. Так, це зайти. Homestead, це якесь приміщення. Mistress Call in Charity System. Helios Red Mile. Це таке. Де це взагалі? Це Поріма? Поріма. Це тут де... Кайте, це тут де... Ця штука, як вона? Парадізу? Так, тут парадізу. Red Mile. Червона миля, це ще що таке? Gambling Den, це азартні ігри. Казино. Глянемо, що це таке. Ого, коня броня. Патрон колесо. Карголінк. Що? Що тут карголінк? Це ж... Добре, якось іншим разом. Може це тому, що це сторідж. Ого, гравітація 2 рази вище, ніж земна. Серйозно? Я думаю, що не можу... Думаю, що не можу ледь підстрибнути через прості камінчики. Тут гравітація в 2 рази вища, ніж на землі. А може тут його... Найцікавіші тілесні розваги цій галактиці. Ті всі добрі. Bullshit. You didn't think we'd notice that you tried to slip away without paying your check?
I was just going out for some fresh air. I even told the bartender. You can ask her yourself. Fresh air, huh? On a planet with no atmosphere. That's enough, Stalker. Lower your weapon. We don't shoot guests over a misunderstanding. Покер Мэй. Sir, please return to your table. It's bad practice to leave our establishment without paying your bill first. If you need some fresh air, pay up, go outside, and come back in and start a new check when you're ready. I'm sorry, but I didn't think it would be a problem. You were wrong. Dead wrong. That's enough. I think the gentleman understands. Now let's all go back inside, shall we? And Stalker, you and I are going to talk about this later. I can't wait. Stay in line, and we won't have a problem. І дуже хриплий голос. Аж як в мене. Hey, watch out. You cause trouble, and I will not hesitate to end you in any number of ways I see fit. This ain't the United Colonies, Cupcake. Here, you listen to me. А, це ж ми вже поза колоніями. Тут уже. І агресивні. Because we have to deal with the dregs of society, like you. Because May lets us handle things our way. Best way to keep people in line is through fear. After you see your first head split open on the bar floor, you're gonna think twice about skipping out on your tab. Maybe you don't start that fight over your lost bet. You get it now? Call it whatever you want. We're ecliptic mercenaries, so I'd think twice about pissing us off, or else you may find yourself with nowhere to hide. З ефіліптика? Навіщо така What do робота? you think, moron? Money. May pays us well to keep the assholes out. I make sure my people pretty much get the run of the place. Free booze, free entertainment, you name it. And if anyone's got a problem with it, well, we've got ways of making people disappear. Now go on, get. І добрий. Can you believe that? Like I'm gonna run off without paying. The hell kind of scum do they think I am? Залишимося тут, а там раз. Аж це немці. Patrons need to handle their own heat leech removal. So don't ask. А це так попав, коротше, в систему. Я не що тут нарід. До чого? Please enjoy your time here at the Red Mile. Hello. А, це казино. Ось воно тут. Ah, a new face. I wonder, is this the face of a brave runner here to challenge the Red Mile? Or simply one seeking a respite from the burdens of life? My name is May, and I'm the proprietor of this establishment, home of the famous Red Mile. I assume you're familiar. Мені треба. В тебе цю. Броня. Я чую броню? Ніколи не чув. Heard of it? Never heard of it? I won't even ask how that's possible. You're in for a treat then. The Red Mile is the settled system's most exciting sporting event. Brave contestants from all corners of the galaxy come here to try their luck in a deadly race to the finish. Those that survive are celebrated as champions. Those that don't Ні. are quickly. Що це таке? Можу зрозуміти. Арена? I'm happy to answer any other questions you might have. In the meantime, please enjoy our world's famous hospitality. Угу. Так, і що? Що це таке? Well, it's quite simple, really. Once you register with me, we'll have a little pomp and circumstance before sending you on your way out the big red door.
Then it's a race to the buzzer at the other end of the course. You'll deal with obstacles and deadly creatures alike, while people up here place bets on how far you'll get. Make it back alive, and you'll stand to win riches and the admiration of your fans. I'm sure you can figure out what happens if you fail. А, то це схоже. Типу арена. Я переплутав. You're too precious! Yes, of course they bet on our runners' lives. We're outside of the colonies and free stars for a reason. Поза Betting законом is a зайти. huge part of the Red Mile's appeal. How better to make the most exciting sport in the universe more exciting? Repeat runners draw bigger bets. You should ask Donovan how much bets on him were worth before he was forced to retire. Just a little introduction we do to get the fans all worked up. The Red Mile is a spectator sport after all. Не можу уявити. Most people Зараз don't спробуємо. complete the course, Відправлю so Сару this is the відпочивати, way бо to вона give буде those точно unfortunate не дуже. souls a proper send-off while they can still appreciate it. Of course. And if you're thinking of running, just let me know. I'll be glad to sign you up. Що, коли не звуть? Open-ended question, but I'll do my best. Red Mile was once a notorious haven for the criminal underworld. Thieves, shipjackers, mercenaries, and smugglers would come here to do business, get drunk, and gamble. I cleaned the place up when I took over. I made it, if not quite a family destination, at least a safer one. Red Mile still offers a unique, exciting experience, but our clientele has improved considerably, and we offer a wider range of services. Як I was зачистка була. fortunate to be born into a wealthy family. I used those resources to build an extensive network of contacts across the settled systems. Suffice it to say, I had to call in more than a few favors, but with patience and perseverance, I was able to realize my vision. And now, at last, Red Mile is truly a must-see destination for any who wish to experience it for themselves. Because I see the potential for Red Mile to become one of the most unique and popular travel destinations in the settled systems. Because I want to leave a legacy and be remembered for creating something as unique as it is lucrative. Or perhaps it's because, like so many runners who come here to test themselves, I really should challenge. I suppose there's no single reason. Let's just say that I feel it's my calling. Call on me if you need anything further. Зараз спробуємо, тільки напевно. О, до речі, тут є такі теж загальні. I'm looking for work. You hiring? Tell me everything. I'm not asking for much, just a reasonable share. Не просто щит сість. I hope you're enjoying your visit. Ah, yes. I can see how that would put you in a difficult position. Were it any other patron, I'd insist on firmer measures. Mr. Reese, however, is a special guest and will be treated as such. If you feel you cannot in good faith extend his credit further, come and see me. I'll take care of it. I'll do that. I know it probably chafes at your sense of fairness, but the reality is that sometimes famous people get special treatment. That's just the way of things. Yes, ma'am. Таті Чандра. Happy to serve you, as long as you respect May's rules and behave yourself. Hi, welcome to Red Mile. Не We've got унікальна theme rooms накидка. and neat drinks. Can I help you out with either of those? Or both? Ooh, what about both? Кімната є. Cool. What will you be having? Зброя продається. Купа набоїв. І купа всякого. Кімнату з нього можемо зняти. Давайте знімемо. We do have a room available and ready to go. We can book up to a week, or you can go with the daily rate. What'll it be?
Поки один день. I'll hook you up with a good room. Don't you worry. Top floor, end of the hallway. You can't miss it. Enjoy. I'm on duty, so get the hell out of my face. Nothing quite like the excitement of a run. People betting over other people's very survival. Absolutely revolting. I'm a little short now, but I'll win it all back someday. This place used to be a real dive. Things are А, так це. Це як про гру, як фільм. Ось арена. Я так розумію, це ця арена, на якій скидають людей і тварин, і вони між собою беруться, хто виживе. Як у цьому. Гадайте той фільм. Це майже королівська битва. Я не знаю, скільки тут буде людей. Але принаймні схоже щось на таке. Ми спробуємо, тільки мені не знаю, чи буде Сара рада цьому. Напевно, не дуже. А тут можна сидіти і спостерігати за цим. Але тільки ти з такої висоти нічого не побачиш. Хтось був, але... Напевно. Зараз побачимо. Someone's got a death wish. Make a few credits off it. Thinking of running sometime? Talk to May. Oh, I can't believe people who participate in blood sports can possibly be considered celebrities or heroes. Oh, in my mind, they're worse than criminals. I can't wait for the next run. It's gonna be one to remember. Я думаю, що у них імен немає, якщо немає імені, немає сенсу з ними говорити. О, оцей, здається, крутий. Він сказав, що вони... Він тут, типу... Hi there, friend. Що, ти вже тут? Ти як, розмножився? Ти ж тільки що був на Марсі. А, чи то Хілфілд був? Чи це Філд? Може це його брат? Бо в нього ж брати є. Oh, hello there. Were you standing there long? А, мені треба продати... О, до речі, в мене ж є дослідження планети, може якась вам підходить. Не спрацювало. Careful out there. Не спрацювало, це треба не тут, треба там на Марсі. Successful runners like Mr. Reese have earned considerable. Треба з цим поговорити. Оцей крутий. I don't mean to be rude, but I'm trying to relax and you people won't give me a moment's peace. I tell you what, if you want a conversation with me, it'll cost you. Bring me a runner's rush from the bar, and then we can talk. Deal? Поговорити треба платити, ти що, взагалі цей саме? Real-world experience. Well, it's not always pretty or even fair, but sometimes... Off you go, then. I understand. Hey, good to see you. Взагалі обналів. I'm a little short now, but I'll win it all back someday. This place used to be a real dive, but things are looking up. Pardon me? Можемо зайти сюди. Спокійно. It's a pleasure to have you. Here to ask for another drink on the house, Mr. Reese? You know, I've heard you boasting to anyone who comes with an earshot about your fame and fortune. If you've got a fortune, why can't you buy your own? Two things, lassie. When I say fortune, it's more like being blessed by fate. Or maybe karma. It's like the stars are smiling down on you. Secondly, a celebrity never pays for his own drink. Rather, he enjoys the adoration of the masses, which is often ignored. Couples, lassie. Well, I'm afraid I've never actually been a part of your adoring masses.
And if what you say is true about celebrities never buying their drinks, then there must be a lot of thirsty celebrities out there. But all of this is beside the point. You're not getting a free drink from me. Well, if you develop a sudden sense of charity and compassion, I'll be at my table. Right. I keep thinking the next runner will live up to my legacy. No one's ever come close. Maybe someday. Колись був крутим, зараз просто п'яничка. Play by the house rules, or you'll find yourself on the other side of an airlock without a helmet. Угу. Кімнатки тут нічогенькі. З виглядом на арену. Don't think Sistef or the Rangers will help you if you get into trouble out here. Одна місця 25 хвилин. I'm so lucky to wake up every day. Повільно обертається. І важка. Так, а тепер ми попробуємо зареєструватися. Якщо вона би дуже сильно не охоче, то ми... Прошу їй залишитись. Зараз тільки одну хвилинку повернусь. Йдемо на цю аренку, подивимось, що воно таке. Пішли. Ці кліпки постійно залякують. Не міг тут би спокійно. Перестріляв. Стокер щось дуже... Але... Excuse me, but if you're not satisfied with their compensation, I'm sure I can find other members of your outfit eager to take your place. Maybe. Or maybe I could call them up myself and see how they'd feel about taking over Red Mile and relieving you of the burdens of management. I'm sure we could find ways to bolster the profits here. Oh, you're welcome to try. But I have friends in high places. You wouldn't want me to have to call in a favor, would you? See, I think you're all talk, May.
One of these days, I might just call your bluff. I'm in charge of security here, so I'm the last person you want to piss off. All are Okay. welcome at the Red Mile. We don't ask too much. Ah, a fresh runner! We love rookies around here. No one ever knows how they're going to do out there, so it makes for interesting wagers. But the Red Mile is not for the weak and faint of heart. Do you fully understand that by participating in a run, there is risk to life and limb? Звичайно. Good. And are you able to confirm that you are of sound mind, not under the influence of any substances, and not under any form of coercion? Чи мене ніхто не примушує? Need to? No. But it helps me sleep better at night, knowing I'm not sending unwitting participants to their death. We get drunkards, and Aurora fiends thinking they're invincible all the time. It almost never ends well for them. And you'd be surprised how often someone is forced to run in order to pay off a debt or some other ill-begotten arrangement. Very well, then. Step aside and we'll announce your run. After the introduction, you'll want to head down the elevator. Then, you're on your own. Use whatever tools necessary to survive. Run to the beacon and activate it. Then make it back here for your prize. Best of luck to you. Добіти до маячка, активувати і повернутися назад. І при цьому тебе мають не вбити. I took this job so I could be here to see all the runners in person. Цікаво, вона біля замовчення. To all my distinguished guests joining us here today, I'd like a moment of your attention. We have a courageous new runner seeking fame and fortune in the Red Mile. Do you think this new challenger has what it takes? Choose your wager wisely. Now, who's excited to see how the rookie contender will fare in today's Red Mile Challenge? Open the door and wish her luck, because she's going to need it! If someone's got a death wish, why not make a few credits off it? Біжить зі мною, таке цікаво. Останній шанс. Ага. Модифікації відразу на зброю. Spacesuit. А не ресурс все немає з собою. Через те, що вони заходять самотужки, це може затягнутися надовго. I hope you know what you're doing, because I'm not happy we're participating in this barbarism. Not at all. Вона не проти, але і не рада. Так, це є ця арена. Блін, але тут... Told that running the Red Mile is nearly impossible. Please don't tell me you're seriously considering making an attempt. Перестань, неможливо. Що ускладнює тим, бігати цю аренку, що тут. Я так розумію, як там. Що тут гравітація 2.0.
Тобто жодних високих стрибків не буде. Заходь, заходь. Так повинно заходять. Пробуйте. I don't stock up on junk. Ну це джанк, це ти права. Але набої мені знадобляться. Спочатку підемо чимось простим. Угу, Hope тобі. you're ready to die. What the fuck? You okay? Якийсь носоріг. Чому він на 6 рівні такий живучий? До речі, що на цій планеті? 5-4-4. А якого рівня система? 30-го. Ясно. Тоді підемо одразу дробучком. Що в мене ще веселого є? У мене є ракетниця. У мене мало набоїв важких. Було купити 11 мм. Ну, цих 300 це нормально. Оу. Одразу нападають. Окей, я зрозумів. Але тут вони супер підсилені. Не такі як звичайні. Так, в мене є. Мені треба не викладати все в цьому. Застане. Капець, вони з 6 рівня, але досвід і сила. Ой, досвід іде 6 рівня, але сила в них не 6 рівня. Мені здається, що ця рослинка нас ще зараз покусає. А ні, не повинен. До речі, там, здається, треба було 500 рослинок полутати. Оу, це рослини що? Вибухають.
Та блін, що ж таке? А, вони плюнули, мене перезарядка збилась. Капець, я не можу перезарядитися, а вони мені не дають перезарядитися. Вони живучі не порівнюю, це точно. А будуть інші вороги, люди? Шостий, який там ще? 19. Крит в голову. Ти чекаєш. Один крит. Йдуть сюди. Ніби не йдуть. Четвертий рівень. Це якби вищий за нас. Майже на 20 рівнів. Хочеш вони підсилені, я можу уявити. Так. Сканується, коли береш. Оу. А. Тут відчуття, що автолевелі працює. Так розумію, нам сюди. Отруїться. Це отрута класна штука, ви знаєте. А, от може стелсити в цю штуку, просто застелсити і все. І не битися з ними з усіма. Ізі перемога. Бать, вони б'ють. We're getting closer to the exhaust stacks. Let's press ahead.
Будемо стріляти штурманому. Well, I suppose they're not going to need it anymore. Ми дістались до маяка. А, треба ще ж назад іти. Напевно. Not exactly a pot of gold, but this will do. Плюс як вам перманентно буст на балістику. Це добре. 5000 кредитів. Угу. А що це за штука? Перший унікальний ресурс. І це унікальний в мене ще не було. Унікальний неорганічний ресурс. У мене така схожа є. Ми все беремо. Але ракетниці, може, не беремо доли. Тільки мертве тіло. Мені здається, вона на 7, так? Ні? На 6. Так, ну що, беремо анчоп. Стоп, а може тут просто треба повернутися назад телепортом? У нього щось... Ми ж вже пройшли, треба в одну сторону, тільки правильно? Постріл coordinated from this location. Ясно. Ніт. Треба назад повернутися. Треба повернутися назад. Ракетниця довго заряджається. Капець, які вони тут жирні. Я 40-х вбивав свого рівня, тут вони якісь занадто. Обойма магнума йде на одного. Тут рослинки вибухають. Угу. Де вони вже? Вже чекають.
Оце живучі тварюки. Я розвідав з 10 планети, стільки не витратив ресурсів, скільки тут за одну битву. І все ускладнюється тим, що вони... Гравітація величезна. Це хто плює? Це вони облюються. Ясно. Окей, переходимо до важкої артилерії. Купити 11 мм. Бо щось все інше дуже слабеньке проти них. Це поки що моя саме потужна зброя. Четвертий. Ого. Давай, ракетниця. А ще. Може вона лазером прибивається? Ні, таке саме. So that's what those look like on the inside. Всі ракети, запас ракет не витрати на них. Ще не дійшли. Можна спробувати бігти, але мені здається, що вони заплюють просто по дорозі. А ні, це напевно вже все. Вже не буде. Ого, ФПС просів так. Серйозно. Раптом гірше, ніж в цьому самому, ніж у місці. Тому раптом. А чому вона показує сюди? Було б непогано, щоб вони сюди заходили, коли відкриваєш аеролог. А не стояли там, стовбичили. Бо так і складно. If you fancy yourself a red mile runner, just speak to me. Помиляюсь. My.
did not disappoint us in your first run. Your performance down there was most impressive. I do hope you'll consider competing with us again. Now the moment you've waited for. Your winnings. I trust we'll see you again. 4300. Спорт Форс. Бой до ВК. А досвід дали? Дивно, я думав, Сара буде про. А хоча ми з людьми ж не билися. Ми просто виживали. І на нас робили ставки, помирали ми чи ні. It's quite a workout. Hope you had as much fun as I did. Але на бою я тебе тратив, дай Боже. Насправді досвіду і цього не так, щоб і воно було готово варте, але... Це постійно кімната висить в активностях, це така... Погано, що воно з'являється. А, воно не з'явилося заново. Чудово. Обстецене поселення, finds district colony. Go to Irios. Це де? Оу. Це далеко. 5 рівень. Це відкладемо на пізніше. Irios. Теж щось десь там пізніше. Де якісь ми знайшли невідомо віком цьому. Це якесь поселення. А, так це на Титані. Давайте відвідаємо. Funny how people complain about wearing their suits on field expeditions. To me, it's like a second skin. Метан. The last thing I expected to stumble across at this type of settlement is a museum. Might be worth a look around. А, він старіш як світ, дивіться, точно. Тут гравітація. Я думаю, що має бути дуже низька, це ж спутник. Давайте глянемо, що у них тут. Що це за поселення таке? Ось тут щось з кольором дивно відбувається. Did you see those wind turbines out there? Турист. Wow. Турист. Турбіни не бачив. This is a boring assignment, but let's keep it that way. Так, не забуваємо дивитися журнальчики. Those folks in Sidonia may be closer to Earth, but we do a better job preserving its traditions. Feel free to look around, but don't touch. Де один чіпай. Що це за тип поселення?
Точно, що вони говорили якийсь старий. А, стоп, де It's a такі? little weird that people А, come here to дивіться. see what early colony life was like. To me, it's just how we live. Так раніше колонії були. Тому ж таке будемо Some будувати. of us are quite happy with our О. lives here. We don't need tourists distracting us with their flights of fancy. Натаніель Маніло. We get a lot of tourists out this way, but most of them aren't so bold as to strike up conversations with us. What's your deal? Просто так, турист. Дивлюсь, що тут до чого. You seem genuine enough. So what can I do for you? О. За ферма. Well, for one, it's my wife Mara's farm. I just had the good fortune of marrying into it. It's been in her family for generations. We're the best source of fresh produce in the colony. Not like that processed junk we get from off-world, and certainly nothing like that eyesore chunks. From what I know about farming elsewhere, it's largely the same. Big difference is that we need to import or make our own soil. And we need to be extra careful with our temperature control. Titan's surface is frozen, and it's not much better just below it with the ice caves. Then it's just a matter of artificial sunlight and supplying CO2 for the crops. It's not too challenging. No worries. You have yourself a day now. My papa doesn't really like me talking to the tourists, but how else am I going to learn about out there? І то правда, ще мала одна. Ілля. Hello? I'm not really supposed to talk with tourists, but I kind of want to anyway. And I don't think my papa is paying attention. You're not going to tell him, are you? Не захоче, не розповім. I promise it'll be fun. I like talking to tourists. I get to learn so much about everywhere else, and they get to learn about here. Now what should we talk about? А що цікаво, що розповісти? Чому не любить той туристів? My mama says it's because he thinks we'd up and leave if we found out about the rest of the worlds out there. But I keep telling him, I love it here, and I love him, and I would never leave him. He doesn't believe it. He says the kids almost always want to leave when they grow up. But not me. Nope. I just want to visit somewhere else. Maybe. Not really. Багато дітей. There's some, though. Most are around my age. We all go to school in the same room. Такі самі школи, сумніваюсь. I don't know. I've never been to any other schools. We mostly learn about the history of the solar system and Earth and stuff like that until we get old enough to go on our learning vacation. That's when we get to leave to go to school somewhere else for a few years, or travel and visit other worlds, try out jobs and stuff. Oh, I can't wait. I think it's pretty fun. And I get to be around my mama and my papa all day, so that's cool. They say we all have to work a little, because it takes all of us to make the community work, just like on Earth a really, really, really long time ago. Someday, I think it'd be cool to see other places and do other things, but this is fine for now. Оце стільки Let me розповіла know if you всього. have any other questions. That tour guide showed one of the kids a picture of some silly drawing he saw in Sidonia. Now I feel like it's popping up everywhere. Hello. Don't mind me. I love talking with off-worlders like you. А, це, напевно, його жінка. Ah, someone new. Are you a tourist, or have you just moved to New Homestead? Well, there's lots to learn.
You can always feel free to try one of the historical tours or ask the locals about life here. I'm fascinated by the other worlds in the settled systems. Do you mind if I ask you a question? Запитуй. Oh, wonderful. What's New Atlantis like? Як воно виглядає? Там тепло. Oh my, that sounds incredible. Ever since I overheard one of the tourists speaking about it, I've always wanted to go. We hear about it, of course, but we rarely get much exposure to other worlds beyond the people who come from them to visit our little colony. I wonder if I can convince Nathaniel to go on a trip there with me and our daughter. Do you mind if I ask you another question? Їдь в подорож, в чому проблема? Thanks. I promise not to take too much of your time. Is the Freestar Collective as lawless as I've heard? Беззаконний, та ні. I figured the stories weren't all true. How else would you expect people to live together if you can't trust in laws to keep everyone safe? Even in a small community like ours, we have to maintain law and order. Though, I understand it gets difficult to always protect that out in the vastness of space. I imagine it's the same in the Freestar Collective. Is it okay if I change the subject? Oh, thank you. Are there really planets full of plants, fresh air and water? Ти що, на Землі ніколи не була? I've read about them. It seems incredible, doesn't it? I've only ever known Titan, and it's always so cold and drab. I've always dreamed of visiting one to breathe the air, feel the warmth of its sun, but my husband is reluctant to leave our home. Can I ask you something else? Зазвичай ми в них розпитуємо, вона в мене розпитує. Oh, wonderful. Is space travel as exciting as it seems? Так, круто. Але надзвичайно небезпечно. I've heard stories about pirates and spaceship malfunctions and all sorts of terrible Все things. вірно. Так і є все. I've always wanted to try going into space, but I'm also worried about all those dangers. Maybe people here are right. The dangers here are few, and we know how to take care of them. Space is too unknown. Those are all the questions I have at the moment. Thank you so much for taking time out of your busy day for me. Не звик, так що відповідати треба, а не цей самий. Доволі мило. Така зайнята, що навіть не відволічаться. I could really go for some Anya's cooking over at the Brown Horse. You don't want to get hurt or sick around here. Dr. Lakota really doesn't care for Я щось не зрозумів, воно вже виконалось? Це що таке? А, ні, це тут. It's so cold here. Туристи. I guess I should have expected that. Word of advice, steer clear of the doctor here. She really seems to have a problem with tourists for some reason.
Не хочу титан тут холодно, але можливо десь побудувати тут титанову селення. The food's still great without it. Hello there. Welcome to the new Homestead Chunks. We've got all your Chunks' favorites. Well, almost all of them. Sadly, we're out of the special sauce. I know. But everything else is still that great Chunks food you know and love. So, what can I do for you? Навіщо тут чанки? Це мене теж запитання. Тому ж ніби така собі домашня атмосфера. Чанки сюди добрались. People gotta eat, you know? But seriously, I think we're just starting to get with the times a little. And I can't think of a better restaurant than Chunks to usher that in. I think corporate just saw New Homestead as an untapped market. Yeah, the locals may not eat it, but the tourists love having a taste of home. Місцевні є для туристів. Ясно. If I'm completely honest, it is. And people are always saying how this Chunks can't compare to the real deal. And I just know it's because we never had that mouth-watering sauce. I've been in contact with some of the other restaurants out there, and they'll give me some, but they say they can't afford to send it, and I don't have a ship, so what am I to do? You bet it is. You may not hear people talk about it, but trust me, it's the secret ingredient. It's like the glue that holds it all together. I mean, not literally. I'm not saying it's glue or that our food falls apart. It's delightful. Tangy, savory, it's a little sweet, but not too sweet. And I've noticed that once people find out we don't have it, sometimes they don't return. It's the reason business isn't as good as other Chunks. Це про доставки чи що? For real. Good question. They haven't said, but I think it has something to do with them prioritizing other Chunks over mine. I guess it's made at a different facility than our other food, and they don't even want to pay the shipping cost to ship from another store to ours. Yeah, sometimes I get lucky and a cargo hauler passes through with a route that takes them near other Chunks and back again, but there's no guarantee. Wait, for real? You do that. You're not pulling my leg. Oh, of course. Between what I've got personally and the petty cash, I'm sure I can get you what you deserve. So, I know of another Chunks that has a case of sauce ready to go for me. I actually cleared it with them just before you arrived. If you mention it to whoever's working the counter there, they'll hook you up. Bring it back here, and we'll be golden. Thanks. Hi there. Always nice seeing a new face. Це де воно? Special соус. Неоні? Оце відправив. А стоп, я на неоні ще не був. Прикольно, Вол 2. Так Вол я був. А на неоні не був. Неон це світло, місто, яке світиться. Так, ти просто емплої. I'm learning so much here. Imagine living here. Everyone should visit at least These once in people their life. sure are hardy. Не хочу, там тут холодно. It's been a while since I Лів last Стар visited. Сеп. Nice to see this place still has the same charm. I still can't believe people actually live like this. Did you know the museum here is full of old Earth artifacts? Cool, huh?
Артефакти землі. А, ти ж землі вже нема. Я забуваюся, що цьому. Земля Hello вже. there. The museum here is free to everyone. Книги. Окей. Ніби музичний інструмент. Ого, серйозно? Навіть таке. Речі про книги. Це щось схоже на те, що це якась відсилочка до цього самого. Драгонстар чи до чого, не зрозуміло. Just once. Hello there. Are you here to peruse our little museum exhibit? То це значить музей. I could see how that might not be clear, given that it's displayed in the main concourse here. But if you take a look, you'll notice our collection of rare Earth antiquities salvaged from before the collapse. It's quite the unique glimpse into our past. If you have any questions about the exhibit or New Homestead, I'm happy to answer as best as I can. Вони ж йдуть, викопували старі ці? Де вони, як вони так довго зберіглися? When our early colonists learned of Earth's demise, they decided to take on the names of their cities of origin as a way to remember their heritage. Now, some may have been lost in translation over the years, and some may have taken it more seriously than others, but the names are mostly accurate. For instance, my family comes from the city of Lyon, in a country that was called France. I am Maurice Lyon, and I am the community elder. As the oldest living citizen at 96, my only job is to keep Earth history alive. I tell stories to the young people and the visitors from other worlds. Although my memory isn't what it used to be, I try my best to get the stories right. О, може він розкаже про землю. Таке, що сталося, а не що там було. There was once a war, so big that they say all of the world was involved. This was actually the second time it happened. Це не цікаво. They fought because a terrible man named Hitler rose to power and slaughtered many innocents. Millions were lost. Even the colony war pales in comparison. Why, certainly. It's what I do. There was a time when huge monstrosities called dinosaurs ruled over Earth, long before humans existed. They were similar to some of the larger life forms you might see elsewhere in the settled systems. Their reign ended when I can never remember if it was a comet, an asteroid, or a meteor that hit the Earth. Whatever it was, it nearly wiped out most of the life at that time. Щось цікаве. Let me think of a good one. A long time ago, thousands of years, humans built a wall so large Китайська it стіна. spanned the northern length of, they called it
the Great Wall of China. I'll have to look it up again. Of course, certainly. We have several items in our collection that we rotate in and out over time, but they all originate from the same place, Earth. We have everything from toys to antique technology to sports memorabilia. We even used to have an old Earth vehicle, but we had to sell it when we ran out of space for it. Most of our collection was donated by fellow Earth enthusiasts and historians who felt it belonged close to the homeland here in the Sol system. Thanks for visiting. Careful. There are some dangerous areas around here that are not part of any tours. It's one thing to learn about early colony life. It's another to experience it. This colony a lot smaller than I thought it would be. Наверно. Коричневий кінь. Ice mining operations are unusual, but if they're run properly, they can prove to be quite lucrative. I wonder how they can live anywhere else. Someone's got to talk to Joyce about these brownouts. I don't Joyce? mind the tourists. They help the local economy. Lots of history here, if you're into that sort of thing. You get used to the methane processing smell after Я так розумію, Джойс, це ти. Pull up a seat. А, I'll ні. take care of you. Welcome. I'm Anya. Is this your first time with us at the Brown Horse Tavern? Ніколи тут не був. Oh, well, thank you for joining us. You're in for a real treat. We've got an assortment of food and drinks, some of which follow homemade recipes that have been passed down over hundreds of years. So, what can I do for you? О, стара їжа є. А ну. Let me show you what we have. Не схожеш. А ні, щось таке є. Hope you'll be back sometime. We used to get more tourists than we do these days. If you need medical attention, see Dr. Dakota. But a word of warning, she doesn't care for tourists. Нічого цікавого. Word of advice, steer clear of the doctor, yeah? She really seems to have a problem with tourists. Sure would be nice to get off-world sometime. Ахта. Don't stay outside for too long here on Titan. You'll freeze solid without the proper protection. Я в курсі. Зайшла?
It must be difficult trying to survive when this collection of shipping containers is all you have for permanent accommodations. Напевно, що не просто. Those folks in Sidonia may be closer to Earth, but we do a better job preserving its traditions. Клаудіо Амстердам. Another tourist come to learn about the ice mines, huh? It's dangerous in the ice mines. I'd much rather answer your questions than have you going off to explore on your own. Навіщо лід рубати взагалі? For drinking water. And we use some of it to produce this air you're breathing. We recycle a lot of what we use, but we still need a nice, steady supply of fresh water. Lucky for us, Titan provides. For one, New Homestead is not a wealthy colony, but we also pride ourselves on doing things the old ways. It's part of the living history, they say. We don't mind. We work hard here, and it's very rewarding. Чого? I'm surprised I still Тебе get таке this нагороджують. It's slippery, it's sharp, it can break, it can cave in. Those are just the obvious examples. Titan is also full of methane, which can sometimes be trapped under the ice. As you know, methane can explode under the right conditions. It can also asphyxiate you if you breathe in too much of it. So you can relate. It's good to talk with someone who understands the challenges of the job. Not everyone does. If I might ask, what do you mind? А я звідки знаю. I see. I can respect that. We used to do more traditional mining like that here, but it made much more sense to do it off-world, since it takes a lot more effort for less gain. We mostly export methane and other natural gases instead. Anyway, I'm sure we could swap mining stories all day, but I really should be getting back to what I was doing soon. Stay safe. Прибіжить. Всередину. Підтечі собі, як домашні тваринки тут повзують. Здається, тут. Welcome to New Homestead. А, точно, я тут ще ж не був. Колонія деталей. Клініка. I'll treat you if you need it, but please try to be more careful around here. If you take one of those stupid tours, make sure to follow the rules. They're for your own safety and my sanity. Тур по замершому титану, що там цікавого? I don't. They make a mockery of New Homestead culture. And on top of it, they're reckless. It's like I said before, I feel like I'm treating them more often than our own people. Щось з камери сталося. The problem is that most of the tourists' injuries are from preventable accidents. Things our people know how to avoid. And often I have to take care of them first because they can't leave with their injuries, so I have to put off seeing my regular patients. So not only am I working extra hard for people who have little respect for me, it comes at the expense of our own. Actually, maybe there is. I have an idea that may be best suited for someone relatively unknown.
instead of myself. I've got a mountain of work and a reputation to maintain. So I bought a realistic monster costume. The plan was to wear it, scare tourists away, and start a rumor about terrible creatures living on Titan. I figure that once word gets around, tourism will take enough of a dive to give me some relief. А поки їх буде більше. That's the spirit. To be honest, I'm not sure it'll work either, but I feel like there's no harm in trying. Їх стане Here's ще the більше. costume. I think this will work best on the surface, so just find a group and run up to them, acting like a convincing alien monster. With any luck, they'll run screaming and book the next flight out of here. Серйозно, доктор такі поради пропонує одягнутися в монстра і полякати. You'll never catch me. We used to get more tourists than we do these days. I could really go for some of Anya's cooking over at the Brown Horse. Off-worlders always ask how I can live here. I wonder how they can live anywhere else. That's Waymaras, wherever you come from. На поверхню. Це що таке? You off-worlders have it made. Sure would be nice to get off-world sometime. Жабка тепер кругом з'явилася, як я її там повішу. Hi there. Always nice to see a new face. А що таке? А, гравітація тут залишилась, в принципі, так. All these tourists are able to come and go as they please. I wish I had that kind of money. Oh, you don't really want to talk to me. I'm just a nobody from the crates. Besides, I'm not really good at talking to tourists about New Homestead. If you're really interested in our history, talk to Maurice. He's a lot better at that than I am. I feel like it sometimes. I don't have many friends, and I'm struggling to stay in my undergrad program. It feels like I'm never going to get out of here and make a name for myself. Anyway, if we're going to talk, maybe we should talk about something else. The crates are what we call the living quarters for the poor people, like me. They're made from old shipping containers. We have to make do with the space we have here. They're comfortable enough, I guess. And no one on Titan is well off to begin with, but you can tell that people look down on us, especially some of the tourists. Well, I'm trying to finish up my undergrad schooling, actually. I want to be a physicist like my grandmother. Then, who knows what? But I also do some odd jobs here or there for money. Sometimes I help Jay out at his shop, and he gives me stuff in return. Sometimes I help Anya clean up at the Brown Horse when she's short-staffed. That sort of thing. Це потрохи. Okay, well, no. Not the studies specifically. Like, I get good grades when I'm able to apply myself. But I'm poor. I just don't have the kind of money to be a full-time student and support myself. Even living in the cheap-ass crates. I keep having to take odd jobs just to put food on my plate. And when I do,
my grades suffer. I just feel like I'll be stuck in a rut forever. О, можна й заплатити? Хм-хм. Серйозно? Можна стане наступним напарником. Може просто гроші на вітер. Може мені нічого це не дасть. Треба просто вибратися звідси. Цікаво, чи буде ще можливість? Напевно, буде. Вона ще школу не завершила. Без спробувати, але спочатку запитати інші варіанти. What's up? А вона не вибереться без грошей звідси. Звичайно. Really? I thought it was the only way. I remember my parents telling me that when they were still around. But maybe you're right. I guess I can put my studies on hold, at least until I get enough credits saved up to live on. I can always return to my studies then. Maybe part of the reason I feel I've been stuck in a rut is because I push myself too hard. Thanks for the advice. It helped. I'm sure she appreciates the advice, but I think actual funds would have been a bit more А, helpful. вона таки хоче, щоб її подарував. А чому з'явилось цей? Oh, I love our little chats. You know how to make a woman feel special. Ми просто тобі нічого не говорили. I can't tell you how much I needed to hear what you had to say. It's not as bad as you'd think. I like talking to off-worlders, especially people my age. It gives me ideas for what I want to do when I'm done with school. Because, honestly, I'm not sure I want to stay here. It'll always be my home, but as soon as I can afford to, I'd love to explore my options. Okay, well, no, not the studies specifically. But I'm poor. I keep having to take odd jobs just to put food on. What? Really? I don't know what to say. This is beyond kind of you. I mean, I don't even know you, but wow, thank you. I'm pleased that you realize the importance of a decent education. Ask whatever you'd like. А, тут щось нове з'явилось? Яке день постріл, що ще буває. Оу. There was a particular someone back in my days with the UC Navy. We actually became quite close at first, but as I rose in rank, I became more interested in my career than what she needed from me. I let her drift away. By the time I realized what was happening, it was too late. She requested a transfer, and I lost touch. Anyway, I've dated other men and women at various points in my life, but I'd hardly classify any of them as relationships. As you might have guessed, I tend to concentrate on work and let my personal feelings fall by the wayside. It often drives others away. Це точно. А завжди. А що? Absolutely. Sona is clever, and she's proven that she can tackle anything life throws in her path. You can rest assured that she will get the best education and care that Constellation can possibly provide. You know, Sona and I share an interesting bond. We both survived on that inhospitable world, and it drastically altered our lives. Most importantly, though, I'm certain we're both stronger after the experience. I'll be counting the minutes to our next chat. I know you didn't have to give me money, but thanks. I appreciate it. І майже ми колись і зустрінемо. Thanks for saying what you said to me.
That was really good advice. Це було See you around, maybe. купівля відносин з Сарою, які у нас і так на максимальній, бо ми взагалі-то вже... The people here live a simple life. Try not to complicate. Вже ближче нікуди немає. Це якийсь дуже дивний кес. Вона хоче, щоб я надягнув костюм монстра. Нарікати туристів. Щоб відвікати від цього. Do you have a spaceship? I want to get a spaceship when I'm older. Від титану. They're so А, тут є костюм монстра. Серйозно, це монстр. На титані це ж більше увагу буде звертати, ніж коли пустий титан мертвий. Так, я роблю невеличку паузу, щоб купити собі. Через кілька хвилин повернусь. Будемо лякати туристів.
Вирукати туристів. Вона казала, треба вийти назовні. Так, ми зустрінемо ту, що ми дали на освіту, і чим це просто гроші на вітер. О. You get used to the methane processing smell after a while. Thanks again for taking the time to answer questions for me. Тут нікого немає. Yeah, I don't mind the tourists. Normstead is a living history exhibit. Lots of history here, if you're into that sort of thing. Напевно, треба всередині. Але це зовсім смішно буде. Там корабель якийсь. До речі, непогано виглядає. Тобто ще й в костюм. Ага, це ще й сюди йде, як броня. Лякати туристів. А, вон вони. Вони пішли дивитися на вітряки. Чому не показує? Тому що я сховав його правильно. До речі, не обов'язково, воно гра все одно зарахувала. Боягузи туристи. Мені взагалі треба титан і щось ще, я говорю. Там. Ого, це було страшненько. Так і не застрягнути в текстурах. Чому вона пригає роздіта? А, може це тому, що броня, яку я дав на ній, збереглось параметр. Може на ній зберігся параметр. Оцей прив'язався до броні. Вона тепер скидає. І... Ну, тобто не скидає, вона на ній є, але не показується. Мені броня є, напевно. Ну, або вона просто не показується.
Ну, тому що без броні вона там померла. А мінус We take vandalism seriously here. You do not mess with мінус 100 з чимось. Hello. I always wonder what it's like where other people come from. New Homestead is a living history exhibit, but these are real people, so please be kind to them. Look, I know what I'm asking you to do is pretty silly, but I still think it's worth a shot. See, sometimes silly ideas are worth the effort. I'm just happy I was able to find someone willing to help with this ridiculous idea. Tell you what, if you want to come back later and do this for me a couple more times, I'll even let you keep the costume. А, можна цей костюмчик собі заробити, якщо кілька разів полякати туристів. І такий собі. Би було заради чого. Не вон полетимо. Ні, я хотів один з ванпостів зробити. Ти глянеш. Побудувати, щоб він хоч щось робив. А, тут ще щось є. Джойс. Ще щось є. Джойс. Хто така? Чи такий? It's a little weird that people come here to see what early colony life was like. Enjoy your visit here. Мене ж... О, а я не був ще в цьому, я думав, тут вже кругом був. Енергію завідує. Пішим системи. Titan's such an incredible Джойс place for посока. renewable energy. Не таке вже воно incredible. Oh, hello there. Are you here about the brownouts? That's usually the only reason people come up here to talk to me, since I'm the power system manager here. Ні, я просто прийшов поговорити. Що таке браунау? Yes, the power shortages we're experiencing. Haven't you seen the flickering lights? This equipment is all very old, and the protections against the cold have worn down, so now, brownouts, all the time. And I get to deal with it. Hooray for me. Of course you did. That's okay. It's a problem here. Citizens and visitors alike have a right to know what's going on and when to expect a fix. Problem is, I don't know how long we'll have to deal with this because I'm needed here to oversee the whole system, and we don't currently have anyone available to go out and solve the issue at the moment. Як працювати на поверхні, я так здогадуюся, як Actually, that's not a bad idea. сульки I'm a little працювати. new to the job, and I'll admit I'm struggling a little bit. I could use some help. О, у мене от інженіринг. Прикольно розвинутий можна за рахунок цього. Ну так, мене воно 4, здається, чи що вже, я не пам'ятаю. Excellent. Then you must know how this old power system machinery can get crusted over with ice from time to time. That's what's causing these brownouts. I think you can take a laser cutter and break up the ice for us? Oh, thank you. I guess I'm lucky you showed up then. Just be careful not to hurt yourself or the equipment. I'll continue to monitor things from here. Це треба на зоні йти чи що?
чомусь не крутяться. А, Hey, stick to targets that shoot back, okay? то правда. Він говорить, що якщо я зроблю свій анпост, то в мене така ж сама хрінь буде. На людяних планетах. Ой, не туди пішов. Careful not to damage the equipment with the cutter while you're working. We don't need any more problems. Great. I just saw the readings and everything looks good. Thank you. I hope it wasn't too much of a pain in the butt. Так, що на неон летіти. Feel free to look around, but do not touch. Ми, в принципі, можемо тут побудувати. Тут є титан, і що там ще є? Угу. А, стоп, а я то очки ж не взяв. І взяв.
Здається, тут ще десь бачу тільки, де? На Плутоні. Причому та ж сама комбінація точно. Ідентично. Як тут справи? Нормально, повиконував купу квестів на цьому. Спочатку на Марсі, потім пішов ось зараз цей. На Титан. Супутник. Так бігаю, різні квести виконую. Але зараз хочу побудувати. Запустити хоч якесь одне видобування ресурсів. Я не пам'ятаю, де я Титан знаходив нормально. Ще з чимось. Десь знаходив, а де? Багато систем. У них систем тут небагато. Кілька десятків. Ось всі системи. Ну, як не всі, але. Блін. Ті, що доступні на початку гри. Можливо, тут якісь приховані є там сюжетні. Ось всі точки. Які світяться червоним білим. Скільки тут їх? Ну, штук 100. Приблизно. Далі тим вищий рівень від центру. Поки що 75-й максимальний бачу. Тут майже нічого не відкриті. Тут це заселені системи, я так розумію, там далі менше-менш заселених. Ну так, враховую, що близько 100 систем. Кожні від 1, 2, 3 до 10 і більше планет з своїми супутниками. На всіх можна сідати абсолютно. Ну, 1000, як говорили. Як говорили, 1000 планет таких можна сісти. Воно так і десь виходить. Близько 100 систем і близько в середньому, може навіть більше, ніж 100. І в кожній більше 10. Ой, так виходить, що. Десь так воно і виходить. Я ж тут був, чому тут не відкриті ці? Цікаво. On deck. А, може не показує, коли ти тут знаходишся, коли вертаєш, то не показує? Може, до речі, бути таке, може. Ось такі системи. Одна планета. І все. Це здвоєні, точніше. Схоже, це не так показують здвоєні зірки.
Серйозно, я тут був? Чому не показує? Hailing unknown vessel. Colonists here in distress. We could really use your help. Could you please respond? Я вже в стрибку, вибачайте іншим разом. У мене був настрій саме на щось космічне, я просто літав, досліджував. Можна. Я частково теж досліджую постійно, от зараз. Navigational feedback checks out. We're in the right place. Я, в принципі, так і робив частково. Куди? А ось. Ого, скільки тут. Ого. На дослідженні, до речі, багато дається досі досвіду. Але треба брати завдання на давали гроші. Відразу. Ну ні, можна потім продати. Але якщо ти хочеш прямо, щоб відразу давали гроші, то треба брати завдання. Тоді будуть відразу давати. Опа, хіба тут не було в базовій системі? Навіщо це так повільно вискакувати, показувати ці дані, я не можу. Розумієте, це типу так прикольно. Коли в тебе дослідження 1000 систем. Мені треба сісти, глянути дещо. Перед тим як летіти на неон. Тут також сказали, що в тераморфі є якась у нас планета, які купа тераморфів. Тут такий гарний полігон для випробувань. За досвід не знаю за що. Так, я зараз подивлюсь. Аргон. Це вже такі рідкі штуки.
Окей. Тоді просто титан з чимось додатковим. Я ж тут був. Чи не був? Цікаво. Captain, where are we headed next? Може, що не був. Так, що спутника. Може, якщо їх не проскануєш, то вони не залишаться в пам'яті. Але коли знаходишся в системі, то вони є. За мою голову вже не полюють. Grav jump complete. Може, це тому, що його останні разів 20 я всіх знищив. Jump complete. Normal propulsion restored. Серйозно, знайти титан. Це прям важче, ніж знайти золото.
В паладі легше знайти, чим титаніум. Ні, ну я вже знаю дві системи, насправді, дві планети. Просто дивуюсь на це і мало. О, до речі, ось є. Рідання точно не знаю. Тоді на Редан. Must have been a good jump. We're still in one piece. І навіть не таранили з планету. А його ще й немає так просто. Угу. Його треба знайти. Треба знайти з чимось. В принципі, можемо знайти його серед урану. Було б непогано. Let's put this bird on the ground. There's a non-zero chance that this planet once thrived with life. Ого. Amazing, Оце isn't атмосфера. it? Так, тут я не можу ставити. Давайте подивимося, якщо я візьму це вміння. А, тут більш варіантів немає. Тепер можу. Так, дійсно прикольно, але мені треба титаній, а не уран. Ось такий.
А може він не з урану, може він з чимось іншим. Один залишився. А що залишилось? А, в Європі. Це планета ворожа. Екстремальні умови тут написано. Побігли. О. Мінерал знайшли всі. Ром, один уран. Уран. Буст вивітрився. Окей, сядемо в іншому місці. Це що таке було? Sandy Desert. А тут є щось інше? Разок. А тут не така. Одно суцільний цей. Хто мені сюди?
мені так корабель сів? Ось Титан, я так і зрозумів, що він тут. Він біля свинцю. Вона біля урану. Напевно. А, і тут ось там кристал. Ренегейт. Що ви тут забули? Величезний кораблик. Ви ж мирні, чи не так? Взагалі не виходять. Так, а якщо сісти на... Десь ось тут. Або краще ось тут. There's got to be something useful out here. Так, не розберігся, так?
Треба носити з собою ці штуки від легень, бо дуже часто підхоплюю щось у легені. Дивно, скільки раз я не сідав на межі цих біомів, мені вдалося тільки один раз. Пасти на справжню межу. Інші рази не попадалось, ну тоді нема сенсу, треба завантажувати ось це. Там отут, а чому б і ні? Ладно, подивимося, скільки тут. Не саме гарне розташування. Але нехай. Що по енергії? Угу. Це дуже сумно. Сонця нема. Але ми зараз тут щось будуємо. Так, що тут у нас? Свинець, титан, вольфрам. О, в них теж зона.
яку я не можу ставити. Каву. До речі, могли б слідити цю планету повністю, напевно, що там природній цей. I picked up something you might be interested in. Зараз чекай. Та що в нас? Ерідані? Називають. Ерідані. Ой. Ну ту кнопку тисну. Зараз візьму тільки саме необхідне, не буду брати все, бо це дуже довго. Ні, в принципі, там багато не потрібно. Ось. I have something for you when you have a moment. Наш стане. Whatever you need, you got it. Yep, here you go. No, we done talking already. Don't mind bunking on the ship, but nothing is better than unwinding in your own quarters. Розслабляться, тому що я не стріляю. Напевно. Ну, принаймні зараз. Але зараз піду. Щось шукати. Боже, мені треба було ще якийсь, хто пам'ятає, який ресурс. І це треба було ізопроп. Де він? Угу. Але він, здається, робиться на верстаку.
І що, я перевантажився? Так, перевантажився. Тут навіть трішки ресурсів. Угу. Нікель кобальт. В разі чого мені буде потрібно, вони кілька штук треба. Алюміній, а я брав алюміній. А, взяв. А, так в мене купа, то що мені потрібно. Спати. Я зараз тільки на одному поставлю, я не буду на всьому ставити, бо це дуже довго. Так, буду постихеньку. Альта, в мене так і багато його є, насправді. Я щось навіть не побачив, як попрацював 4 години, буде замість кави, що заснути. If something's on your mind, dropping off a few choice items? Не всю choice, мені треба ж типу носило десь 130 секунд, мені можна приблизно 100 скинути. Бажано, щоб ти розвантажило мене повністю. О, тепер можемо летіти. I miss talking to you already. Збережуся, якщо щось забувся. Знайшла, коли говорити. Може забагато я взяв? А ні, 2 стрибка всього. А, я тут поставив. Можливо, не найкраще місце. Але нехай. Просто будувати всі мої 6 аванпостів, це буде, напевно, довго. Зараз виявиться, що я щось забувся, правильно? І сюди. Ей! Any troubles you need to... If you have any gear you want me to haul. Ні, тепер ти мені давай назад. Don't stay away too long. Не дуже зручно. Їдь. О! Доведеться побудувати цю штуку. Скільки там треба? 6 штук, а мені треба скільки? А я, в принципі, на іншу буду будувати, тому мені треба тільки 1. 5 енергії. А, то одного вистачить. Вітрячка. Це, можна тепер екстрактор титаніуму будувати. Перші ресурси автоматичні, які я буду... Цінні ресурси, а то я воду добував раніше. І storage. Adaptive frame. Adaptive frame ми можемо спити. Стоп, а якщо там взяти... А, просто більшу кількість. Воно того варте? 5, 8... 16. Ні, я не знаю, чи я буду таким займатися повномасштабним.
Тим більше мені треба ресурси на інші ці теми. В принципі, так взяв запасом, що може ще й на інші вистачить. На якусь іншу зараз. Алюміній, залізо, щось. Можливо, Adaptive Frame 3 штучки. У мене, напевно, вони були, але... Хай. А коли я встиг уже з... А, хвороби нема, чи вже є? Ні, вже є. І вже навіть 2 добув. Забираємо, бо мені та не треба. Тільки ми зараз зв'яжемо його. Не так. Так. Та я нікуди не поспішаю, це просто така палка накопає. Скільки тут місця? 55. Це 0,5, 150 накопає. Таня. Скільки я там більше дивився, 150, здається, так? Більшому. Ну, поки цього достатньо. Так. Як цю штуку видалити? Напевно, на ній стоїть, не можна видалити. Точно. Це в мене буде аванпост. Копалка, енергія і склад. Такі будуть всі аванпости будуть. Я навіть поки що більше нічого не буду робити. Єдине, що казали, що тут, типу, нападають якісь ці злочинці. Скільки там? 3, 5. Але я чомусь думаю, що... У мене, якщо на перший не напали, он який вже стоїть, скільки тут в грі, то... Я думаю, що... Хочу побудувати щось... Або інший ресурс. Файно. Так. Можна глянути он цю систему. Вало. Ось тут. А, точно. Забагато важу. Я важу. Не так і багато можу. Ah, my day just got to want to see what I'm carrying. Ну, приблизно. Bye, love. To my crew position. We've taken out their shields.
Упс. А, тут є інші. А, це варуми, це не проти мене. Секундочку, мені треба захопити вас. Target lock. Упс. Target's jump system down. Take them out. Є, 23 з 30. Що там було? Едіц, чому б і ні? Так, а що у нас тут по енергії і по всьому? А, тут вітрів взагалі немає. Так, грейт результат у мене є. Що його робити? Мідь береліум. Боюсь, що немає. Well, well. Have something for me? Stay safe, darling. Трек не працює. Мідь береліум. Та угрейт результат, мені треба. Мені цю штуку не обов'язково ставити. 15 енергії, так? 10 енергії. 10 енергії, це треба 20 ставити. Бо один не вистачить, або 3 цих. 3 звичайних, або 2 таких. Це буде 16 енергій. А, то тут на 3 вистачить. Тут вистачить на 3. Апгрейд розстав 2 штучки. Опа, які там інші ресурси? Я потім не повертався. Ті ж самі всі. Кашлю і зменшується кисень. Ну так, логічно. The
two of us make quite the pair. Glad to haul whatever. See you soon, love. Тут поруч, далеко. Ой, я не туди стрибнув. Не туди стрибнув. While we're here, let's swing by Centaurian so I can pick up some ammo. Ось що на мене важить. Я думаю, що це за хрень важить так у мене. Раптом 10 кг поважчив. До речі, вона продається дорожче, ніж 10%, здається. В будь-якому випадку все одно продаю. Дані можуть бути по квесту потрібні, добре, що я їх не продав. I'm here for you. Feel free to drop some stuff. Would be a nice touch. See you soon, love. — 89, все одно важкий. Що я тут понабирав таке? Такий важкий. Ну такий важкий. А, ще зброя, точно. Хай буде, може, квести. Тоді треба продати. Тільки воно коштує. Грошей немає на таке. 2300. Hey, what can I do for you? Уже нічого. You will be scanned as you enter the city. Kill for a cup of coffee right about now. If you don't see what you want, feel free to. Oh, please, take a look. А, на мій дорожче. 75. Вже краще.
До речі, можемо Oh, please, take a look. набої купити. О, вони дорогі ці 2-мм. Але купимо. Перший раз за всю гру купую набої. Thanks for shopping at Jemison Mercantile. Так, це все вивантажу. А я тут можу попасти в інші райони? А, вони ж зверху. Треба якось так орієнтуватися, бо це постійно мені виходить довго і нудно. Wonder if any discovery reports have come in while we were away. Нічого там не з'явилось. А, ці дешевші, і вони важать менше. Зрозуміло. У мене є вони. 25 штук. 5, скільки мені там треба було? 4, здається. I'm here for you, my love. Bring me anything useful? Maybe if you're lucky, we'll talk again later. Буду взяти ті препарати, що я закинув. What did you want to Схоже. talk about? О. Бо схоже, я дуже часто підхоплюю всякі хвороби. Як в реальності, точно. А, тут нема таких, мені треба. А поспати вистачить, щоб із Сарою, щоб мені і прийшли хвороби. There, sleepyhead. Угу. What's the matter? Did I wear you out? Щас прийшли.
Таким дослідженням планет мені доведеться до лікарів звертатися. Бо в мене то його препарати закінчуються. Не перевантажений? Ні. Ще одна Ленін Ерія. Що за прикол? Я не робив таку. О. Так будуємо ці 2 штучки. 2 сонячних. А, мені треба глянути, де були ресурси. А, поблизу немає. Добре. І поставимо їх тут. Expanding the outpost bit. Їх ліпити не можна поруч? Ні. Алюмінію мало. А, там має бути ще, здається, в неї. Так. Алюміній зараз буде. Зараз буде добуватися. Берелій. 2 штучки алюмінія. Any troubles you need to share? Let's see what you've got. Угу. Давай, все ж в тебе є. No, we done talking already. І цей. І поруч. І 3 склади, але треба Adaptive Frame. 3. Треба 9 штук. Дев'ять штук. Якщо мені вистачить їх. Ресурсів, щось забувся. Алюміній, залізо. Ну, алюміній зараз тут буде добуватися вже. Так. Ні, так не прикольно. Ось взяти поруч. А якщо їх з'єднаю, вони не будуть в одному? Сподіваюсь, що не будуть.
А, він саме в ту сторону будується. Кого? Ніби окремо. І чому воно сюди пішло? А. Ясно. Хвилиночку, телефон. You're quite handy with the building materials. Так, я повернувся. Зв'язав 3. Тепер 3 буде добуватися. Ну, зрозуміло, чому, навіщо ця штука крутиться. А, якщо натиснути, воно вимкнеться, не буде подавати енергію. А що по ресурсам? О, я забирав всі ресурси. А, ні, там ще ж було в інвентарі щось. Я кажу, в інвентарі в кораблі. Ready to lift off when you are, Captain. Ми не можемо потрапити. О, ми можемо звідси потрапити в інвентар.
Небагато. Окей, може вистачить на ще одну систему. Не борчи та навчи. Прикольна приказка. А в якій воно було системі? Дивимося, що я тут будував. Тобто я тут не будував. Що я в сонячній побудував? Я ще нічого не побудував. На проціоні А. А, на проціоні я вже бачу, що побудував. А тут на Лютенс. О, мені сюди. Так, а що в нас тут? Тут вітер. О, тут дуже сильний вітер. Він ще не дуже. 14, один вітряк. Мені, в принципі, тільки ці дві треба. Не тверді, правильно? Угу. Може це побудувати, навіть не знаю, але цього буде мало. Так, поблизу нічого немає. Дістаємо турбіну. Поруч. Газоподібний, але добувається на землі. Що? Як воно працює? Мені танталу, в принципі, не треба. Але є зайві ресурси. І це я не знаю, що добувати треба. Що треба? Треба залізо взяти. І алюміній. Залізо, алюміній. А, воно в мене здається в кораблі було. Це місце будівна. Ні, я просто роблю базові ресурси, поки що нічого такого. О, тепер показує карху, а тоді не показувало. А я давав Сарі ресурси? Ой, ти вже тут, Андромеда. Кеплер. Де Сара ділась? The two of us make. I'd be happy to carry a few things for you. Ні, я в неї все забрав. Stay safe, darling. Hey, it's my personal savior.
careful with that spacesuit. One serious puncture, and you're done. Треба алюміній і Adaptive Frame. 6 штук. Це теж треба алюміній. А що, я не забрав його? Я можу звідси забрати? Ми що бачимо, ніби близько. Блін, алюміній закінчився. Все, весь алюміній закінчився. Блін, через Spotify в мене в голові цілий день одна пісня. Може, знаєш, як позбутися від такого. Треба знайти кращу пісню, щоб вона теж щоб вона забила тебе. Місце. Ой, капець. Дивіться, там було залізо, так? Ну, в складі. Ну... Не густо. Алюміній 3, залізо 4. Угу. Скажімо так, це мені не сильно допоможе. Нічого не змогли перевести і... Тоді вже нічого не зробиш. Тобто ж наш Іван-Пост, ми повинні швидко до нього переміститися. Треба алюміній. Скільки там треба цих? 6 Adaptive Frame. Вони в мене можуть бути на складі. Угу. А може і не будуть. Але там навіть якщо їх візьму, все одно доведеться алюміній брати.
О, 29 алюмінів вже накопав. Чудово. І що треба? Ці мені не треба. Поки мене не було. Воно 150 заб'є там складом так швидко, що я її не встигну побачити. Я не буду тут інший вже робити. Хоча в мене є ресурси. А, стоп, там енергії не вистачить. З енергія. 14 на 3 не вистачить. Ну тоді бази, бо той ресурс я навіть не знаю, чи він десь використовувати. Так, де воно копає? В цьому ландшафті нічого не видно. Один тут. Де інша копалка? А, мені здається, іншої не ставив. Я, напевно, тільки одну поставив. Угу. Поставимо тоді другу. Якщо я цю поставлю, то буде скільки енергії? 15, так? Це що? Повітря? Може вистачить. Буду прямо на місці. Йду пробувати заснути з піснею в голові. Добраніч. Добраніч, Фокс. Як рідкісні добивати? Тут рідкісні добиваються. О, дивись, знову алюміній закінчився. А залізо вже не... збільшується? Ну що, інвентар мені показує? Воно показує ті, що тут поруч. 5 Adaptive Frame треба.
Інакше не цей, піду знову за алюмінієм. Рідкісні, вони не показуються на мапі. Ось, припустимо, такі танталом, літій, там, вони не показуються отут. Але вони є. Вони десь є на одному з цих, поруч біля цих ресурсів. Треба просто шукати. Ось, припустимо, танталом. Ось. Ось. Я його знайшов біля заліза. Вон. Екстрактор танталом. І титан так само добувається. Ні, титан є. Титан добувається спокійно. На титан є величезні родовища. Просто титан видно на планеті, де добувати. А ось цей ресурс не видно. Ось цей ресурс, його не видно. Немає по планеті місця, де тикнути і 100% буде що бачити. Треба бігати по біомам, шукати, де є. Ну і так з іншим. Я так само золото знайшов, я знайшов так. Може десь там на далеких планетах і воно показується, де там тільки такий ресурс є, рідких. Тому що ж тільки в заселених системах літаю, ще не був в половині систем. Може там і є, але тут поки немає. Так, у мене алюміній закінчився. Ну. Нема алюмінія. Алюміній. Зараз полетимо, заберемо алюміній. Тепер це все було б звести в одну систему, було б супер. Вводиш в одну систему, але не вистачить зв'язків, тому що, на жаль, в одну цю. З одного аванпоста можна вивести тільки три цих вихідних джерела. І оскільки не можна балансувати, то це дуже сумно. Тому це так, щоб я нічого не крафтив. 10 алюмінію добулося, поки я там це робив. Інші заповнюються. Стрибаю на планету, на орбіту, тому що треба кораблі набивати на уміння. Треба, щоб космічні бої були. Але вони, враховуючи цей перк, Wanted, він так допомагає просто неймовірно. Так, це треба газовиску. А вони ліпляться сюди. О, вони сюди теж ліпляться. Вони універсальні зроблені. Супер. Я тут буду добуватися ці алкани, танталум, залізо. Залізо треба. Того я зробив скільки аванпостів? 3? А ні, рідані. Так, 3 штуки зробив. Ще 3 залишилось. Відкладу на наступний раз. Так в мене буде більшість базових ресурсів. Добуватися, я не буду вже їх шукати. Якщо треба буде, то зможу просто банально. Тут купа. Тільки тут алюміній взялось 4. Я ж забрав все. А може я розібрав, воно сталося?
Тут? Що? Алкани. Угу. Воно так звучить. Ті самі. Я не знаю, що це таке, то якісь. Ти ж ти там майже нічого не візьмеш. Ну і хай буде. Базові ресурси. Так, ми полетимо, знаєте куди? Неон, місто Неон. Це одне з міст, яке ми ще не були. Мені здається, це останнє з міст. А, ні, не останнє. Ще ж і ці фракції ворожі. Ще ворожі фракції. Там ще ворожі. Станок, який ти розібрав, тому що пам'ятаю, що він був. Може і з алюмінію, може і ресурси туди пішли. Паливний інвентар мали б піти. Корабель далеко знаходиться. Ніби. Так, одну хвилинку, зараз повернусь. Я повернувся, полетіли на Неон. Це мені правильно показує? Це вірно. Switching over to standard Approaching ship, engines. you've entered Freestar Collective space. Maintain your current course while we scan for contraband. Scan complete. Угу, Неон. Ще одне місто Неон. Напевно, тут буде багато світла, хоча не обов'язково. Може тут просто газу багато. А, ми в атмосфері. Умничку. Ага, це місто, яке літає над океаном. Це планета океан? Тут взагалі немає нічого, крім океану. Повністю океанічна планета. Тут навіть музика унікальна. Угу. Ну чо, прикольно, я дивіться, ти бачив скріншоти цього.
See that shroud covering Neon? Believe it or not, you're looking at the only city in the settled systems that powers itself from lightning. Просто від світла забирає енергію, але повністю. Це той ж корпус, що покриває. Точно ми... А, воно не палить, воно стоїть на платформах. Як нафтові ці платформи. Боже, ми вибрали день, щоб сісти в цей. Воно, звісно, в тумані виглядає прикольно. Але, напевно, в цих чисто конічних планетах там ж яка можна погода бути, якщо вода. Зараз ми почекаємо. Чекаємо десь до якої тут година місцева? 19. Вона сказала, що ніби бере покриття з сонячної енергії бере повністю. Вона сказала про лайт, про світло, а не про... Хоча, може вона мала з блискавок? Не знаю. Мені здалось вона, наскільки я зрозумів. I'm all for getting a little wild. Next time. Hope the Black Sea is treating you all right. Нічого не змінилося, одно дощ іде. Ні, я просто щось не звернув увагу, то лайт чи лайтнінг, якось я пропустив те. Вона говорила. Мені здалося, що просто зі світла. Сонячна енергія. У нас дощ пішов. Секундочку, закрию вікна. Я пам'ятаю, що латниця блискавка, я просто не пам'ятаю, що вона сказала. Хоч погода, то зі світла навряд. А то така погода просто зараз. Хоча, можливо, на цій планеті завжди така погода. Чисто через те, що тут вона океанічна. Планета не конічна, планета океан. Йдемо та подивимось. Тут може бути постійно такі погоди. Враховуючи, що тут весь клімат. І суцільні, напевно, шторми. Розміром з півпланети. Looks like some sort of checkpoint ahead. It's probably designed to suck the credits directly from your pocket. Звичайно. See that shroud covering Neon? Believe it or not. А, точно, from lightning. The only city in the settled systems that powers itself from lightning. Схоже, що так. Напевно, що від блискавок. I heard there's shortages over at Reliant Medical. Not great. Doc Manning better get his act together before the place shuts down. Може розпогодиться і ми виглянемо. Вже Кося. Cut the act. Sniffers picked up the Aurora you're carrying the second you step through. All right, get up slowly and turn around. Try to run and we open fire. Кость Нешера заявили, зловили. So, what was the plan, Nesha? Smuggle the Aurora into Aquila City or New Atlantis? No, I just forgot I was carrying it, is all. Honest mistake, right?
this right here. I can pay the usual. We don't make the rules. That's Administrator Bayou's job. Now, shut up and start walking. Move it. Let's go. What? Говорити, знаєш, що дві квести з'явилися на пустому місці. Follow the rules Sophie or Jax. wind up like Nashar. Your choice. New around here? Make certain you familiarize yourself with our rules and regulations regarding the transport of Aurora. After all, you don't want to end up like Nashar, do you? Що таке Аврора? Воу. Aurora is a hallucinogenic which is legally available for purchase in Neon. Оу. Це наркотики тут легальні? Зараз. Aurora is a hallucinogenic which is legally available for purchase in Neon. Боже, що так. Certainly. And for your own good, I urge you to listen carefully. First and foremost, the interplanetary transport of Aurora is strictly forbidden. Anyone caught transporting the substance through this checkpoint will be arrested, fined, and jailed if necessary. А в місті можна? You are free to carry and use Aurora anywhere within the city limits. Yes. Місцевий наркотик. А для медичних цілей? On my list of excuses for attempting to transport Aurora, that ranks a close third to I forgot that I had any on me, and I am holding it for a friend. The other regulation you should be aware of is that Aurora is only available for purchase in the Astral Lounge. Buying it from any other business or a street dealer is illegal. You will be Ще й arrested, купувати тільки в fined, одному місці and можна. jailed for participating Що це in таке за such a них transaction. унікальний цей? З води виловлюють? I am informing you of this information as a courtesy. In my opinion, you should be a bit more appreciative. All right then, that's it. If you have any additional questions, let me Це know. єдине правило. Otherwise, В keep your цьому nose місці. clean and move along. Чому воно стало тут Aurora легально? is the #1 product produced by Xenofresh Fisheries, the company that originally founded what is now called Neon. Clinical studies sponsored by Xenofresh have proven that using Aurora has no long-term negative health effects, and so it was approved for public use. And before you ask, yes, this was also approved by the Freestar Collective, as long as Aurora stays within the city limits. Вона не має ефектів, але залишили в місті. В чому логіка? Volii Alpha has a unique agreement with the Freestar Collective. We allow their ships to patrol the spaceways, and Neon Security maintains the peace within Neon itself. The only exception is the Freestar Ranger outpost located in the city, but Ranger Price fully cooperates with our department. Lousy? The hell are you talking about? Outside of work in the Astral Lounge, this is one of the most secure jobs you can get. Do you have any idea how many people get turned away from Neon Security? How about half the damn platform? No, I'm one of the lucky ones. Spend some time in Epside and you'll see what I mean. Epside? Worst part of Neon. Basically, it's the outer perimeter of the entire platform. We're talking poverty, drug dealers, lowlives, and gangs. It's not worth a visit. If you want to enjoy your visit, stick to the safer parts of town. Не страшно. Stay safe. Ну, пішли. Не пішли. Are you working toward that next technological leap? Then let Ryujin Industries help you get there. Fill out an application today to become part of the most advanced technology corporation in the settled systems.
М. Що таке, Юджин? А, в мене якийсь квест не був, я не пам'ятаю, що це за хрінь. is looking for the young, bright minds of the future. Apply today at the nearest kiosk. Багато в них енергії. Тому що Тарас не бачить, бо вже жартики був понаписував. Well, with all signs pointing to the Astral Lounge, I suppose we should pay it a visit. Purely for exploratory purposes, of course. Звичайно. You aren't looking well at all. Perhaps you'd better sit down. Doc Manning will fix you up. О, я непогано виглядаю. Oh my goodness. Another poor soul. All right. Tell me what happened to you. Is it an Aurora overdose? Something else perhaps? Аврору ще не пробував. The doc, he isn't gonna, rat me out to anyone, right? You kidding? Oh, you're certainly welcome to take a look, but I'm afraid we're dangerously low on supplies. Медиці мало. For you, I hope it works for me. В закладі медичному мало цього. This way when I can't get a fix. I'll just rest until the doc's ready to talk to me. I can assure you it isn't by choice. You see, I'm a bit at odds with the current administrator of Neon. His drug is turning the streets into a graveyard and he doesn't seem to care. We've argued about it on more than one occasion, and all he's done is try to persuade me to quit. Thinning out my supply chain is his newest tactic. Блокує влада. Вона блокує його поставки. Напевно, щоб всі Аврору їли тут і підсіли на неї, може вже підсіли. I've spoken to the people at Reliant Medical Corporate, I've talked to the Freestar Rangers, I've even gone to the Freestar Collective Council. Every answer is always the same. We're working on it. It's corruption at the highest levels. Ugh. So aggravating. Корупція. Then you understand what I'm up against. At this point, I've resorted to asking anyone that has a ship registered outside of the Volai system to bring me medical supplies. I pay them for the supplies, of course, but it's the only way I can sneak them past Bayou's people at the spaceport. Now, if there's anything else I can do for you, anything at all, you just let me know. All right, let's examine you. You seem in perfect health to me. But a little rest and relaxation might help if you're feeling off. О, він скаже, як Аврора працює. Aurora stimulates the neural circuits in the brain, specifically targeting the neurotransmitter serotonin in the prefrontal cortex. This causes significant sensory hallucinations, both auditory and visual. That's the enticement factor. Yes. As you can imagine, this state is highly addictive, and the user gets stuck in a vicious cycle. They need more Aurora to satisfy their cravings. Галюцинації викликає. Візуальні і слухові. Таке. Huh. Well, it's completely dependent upon how long the user's been addicted. People have been using for, say, 2 years or less. I've been able to put through a full detoxification program successfully. But there are others who have been addicted pretty much all their adult lives. And I have yet to try and cure someone who hasn't relapsed. Not much, I'm afraid, but at least the prices are reasonable. Звичайні ціли. Казав, небагато в нього препаратів. Звичайний запас. О, до речі, у нього панацеї лікують всього. Мені треба цю штуку. Я часто легені пошкоджую.
Можемо щось продати. Дивіться, я продав уже все, що... Можна допомогти йому з припасами. That would be amazingly helpful. It's a relief to meet someone who gives a damn about anyone other than themselves for a change. Oh, and I'll pay you directly for the supplies, of course. It's the only way I can sneak them past Bayou's people at the spaceport. Ти не будеш проблематися. Don't worry about me. You just watch yourself. Administrator Bayou doesn't like people that rock the boat, if you catch my meaning. Anyway, I have a contact over at the clinic in the Narian system. Abby Edding? She's one of the nurses there. She'll get you started. Thank you so much for doing this. You have no idea how helpful it'll be for the poor folk that live in Ebside. Ще один квест зв'язати їх. Постачання сюди. Налагодити з Ебі Едін. А ми, здається, не говорили. Бо тут у нього проблеми з припасами. We both apprenticed under Mary Cartwright at the medical facility. Наскільки ти пропадеш, не знаю. Spent a heck of a lot of hours working together. Abby and I got along exceptionally well. Don't get me wrong, we're just friends, of course. She's young enough to be my daughter. I almost felt bad leaving her behind when I was hired to work for Reliant in Neon, but I knew she'd do well wherever she ended up. Reached out to her a few months ago when I ran into trouble here, and she's been helping me ever since. Stay away from Aurora before you get hooked. Тільки почав і вже 3 квести взяв, чи 4. Так, а що я можу це крафтити? О, я можу присвідчення собі накрафтити багато. Токсин, метаболічний агент і аргон. Так, а від легень мене є достатньо? Для легень. Інжектори. Мембрана метаболічний агент. О, тут я можу собі навіть ці робити. Або це. Позитивне метаболічний агент хлорин. Бо я часто потрапляю на планетах з атмосферу потрапляю всяку. Такі гази, всяку хрінь. Тобі свистки, дихаєш ними, як астматик. Завольний. Вола, як вони кажуть, чи вольний. Готел. Волай. They do say the hardest part is showing up. And I've done that. Мігель Райо. Рівус. We have choice accommodations at reasonable prices. Чому ці прибирають, хто стоїть на ресепшені? Проблеми з кадрами. До речі, треба буде зайти їхню місцеву. Тут прикольні костюмчики є. Welcome to the Hotel Volai. Are you here to На rent a room? наркоту. Ні, наркота тут Аврора місцева. Яку не можна вивозити звідси. We have finally appointed spacious suites, all featuring fantastic amenities. Best of all, each room is securely Зараз protected спробуємо. with an encrypted password-locked door. Її можна тільки тут пробувати, So, тому... you can rest easy at night.
That's the first thing that all of my guests say. My hotel is completely free from administrative influence, so you can rest assured that you'll be actually getting the best value for your credits. Але можливо її якось можна вивести його. Чекай, її готель не підпадає під адміністрацію, про що вона мала на увазі? Well, almost every business in Neon is subject to ridiculous fees and taxes. They claim that it's because Neon occupies such a prime location, having close proximity to Ryujin and all of the other megacorporations. But I think you and I both know that's not true at all. Точно. Це в Аврорі. Indeed it does. And all it took was a dash of my own ingenuity to make it happen. But that's a story for another time. So, can I book you a room for the night? Розповісти, що як ти систему зламала. Maybe after you've rented a room for a few nights, I might let you in on my secret. For now, it'll just have to remain a mystery. Sorry. I just need some time to see if I can trust you. I'm sure you understand. Поцепити систему? Yep. I've got an open room for you. How long are you planning on staying? Одразу тиждень. Fantastic. That'll give you plenty of time to enjoy Neon. А, де кімната? Поверх з однією кімнатою? Ого! Кімната, це ж так м'яко сказано. Тут апартаменти. Хоча це одна кімната, як студія. Але велика. А чому тут всі такі напружені? Тобі десь на іншій планеті живучі розробники думають, що в принципі часових людей в світі їх в світі не повинно бути. Ні, чому? Тут є, але їх дуже мало. Видно, тут непростий світ. О, хе-хе. Журнальчик, це гарна штука, постійний бонус. О, це наша кімната. По місцевому... Давайте до ранку поспимо. Може там зміниться погода. Морені були на вілах, багаті ельфів, які просто кайфували. Не знаю, Морені багато що було класно, то море він був. Remember when I said I like to be close to you? Now you know exactly what I meant. Ну, так, апартаменти тут. Ось тут, правильно, тут персональний вхід до тебе. Але ціна така сама, дивно. Який вінчик на тиждень. Якщо на третьому поверсі. Зачинено. Йдемо пробувати неон. Well, it's nice to see you today. Розкажеш, як ти зламала систему? Maybe after you've rented a room. Блін. Sorry. Ще хочу. Розкажеш You про mean the неон? stuff Bayu leaves out of the brochures? Don't mind at all. Neon has 4 main districts. The ones where Bayu wants you to spend your credits are Bayu Plaza and Ikuchi Market. Those are the glitzy parts of town. Bayu Plaza is the section outside my doors from the trade tower to the spaceport. Ikuchi Market runs from the Starport terminal to Ryujin Tower. Not quite as glamorous as the plaza, but still expensive. Then there's Upside, running the perimeter of the upper platform. Probably not the best spot for tourists. Finally, you have the Underbelly,
the working class's domain under our feet. Not much down there, but industry and a few random shops. За Trade Tower. Oh, you noticed that little thing? Yeah, that's Bayou's crown jewel. First of all, you have the Astral Lounge, flowing with Aurora, attracting every tourist within light years of Oli. Then you have exorbitantly priced offices for every megacorp, besides Ryujin, with Xenofresh Fisheries square at the top. And like the cherry at the top of his ego sundae, Bayou's got his private penthouse. I don't even want to think about what goes on up there. No, I don't think so. Ebside's filled with a few decent clubs, like Madame Salvage's place and Euphorica. You should check them out. Just watch your back. It's gang territory, which means Neon Security tends to ignore what goes on in there. Що страшно, постріляємо. Underbelly, робочий Most of the клас. underbelly is taken up by Xenofresh and Generdyne's facilities, but there are a few hidden gems you might want to check out. Actually, I'd recommend checking out Off-World Eats. Cosmos and Lee run that place. They're a couple of great guys. Sounds good. Let me know if you need anything else. Enjoy your visit to Neon. I really don't know if I can do this. Потім з тобою поговоримо. Це що таке? Enhance. А, ну це можна обличчя змінити. Людей зараз навіть уровень немає чим житися. Ще якісь квести з'явилися. Давайте підемо по периметру. Тут можна зробити обличчя. Ну, в нього небагато світу. Що таке? Боже, це шрифт? Чого не зрозуміло? А, це security. Не цікаво. If Benjamin Bayou's ego was as combustible as helium-3, he'd be able to provide enough fuel to power every ship in the settled systems. Ain't no funny stuff with that boost pack. Not enough flight traffic as it is. Trade Tower. If you're wondering what that smell is, it's... I've heard that Benjamin Bayou has a private penthouse at the top of the tower. The view from up there must be breathtaking. Hi there! Welcome to the Trade Tower. Things have gotten pretty bad in Epside. Maybe we should set up more posts in the area. Keep it moving. Ого. Капець. Ну, воно називається, ну воно не даремно все світиться. А, не можемо потрапити туди. Персональний пентхаус цього власника. Astral Launch. А, так це вона? Тут де продається не Launch, Астра... Аврора. Ого! Що таке світле? Світло фіолетове. Токсично. Welcome to the Astro Lounge. Come on, dance, go crazy! Hey there.
Віп-ліфт. Віп-балкон. Оу, зверху не дивитися. Серйозно? Save it for someone who gives a damn. Там умняли двері відкриті. I feel like I know him. Бралось і мене. Ти тут заправляєш музикою. Чесно, назвати музикою важко, це якийсь біт один, той самий б'є. Ось віп. Це відкрито, нікого немає. А це закрито. Причому крадіжкою, ну це не проблема. Взагалі. Що? Це тут сидить, а не в своїй цій? А чому? Це цей головний, до речі. Чому він сидить, не зрозуміло. Він ж мав бути там в себе вверху. Може його вигнали? Може він теж напився. My time. Yes. What do you want? Я тут головний? Not that it's any of your business, but yes. I'm the administrator of Neon. Actually, there are a lot of perks that come with the job. But do you want to know my favorite? One snap of my finger and people who ask too many questions get thrown off of the upper platform. I love that one. Я не сумнівався, що він буде такий. I wouldn't normally bother with idle chatter, but that's such a ridiculous question. I'm going to gift you with a response. I don't own Neon. Neon is the property of Xenofresh Fisheries, of which I just happen to be the CEO and the major majority stakeholder. Now, if you'd care to take a moment to dissect that statement in your tiny little mind, I'm confident you'll discover the answer to your question. Are we done? Good. Думався, що з ним нормальної розмови не буде. Ну, була невеличка надія, що він адекватний, але... Вилось, не треба його буде скинути звідти. Що таке? Okay. Hello. Наняти можна. Yes. В барі куча спеціалістів, які можна наняти собі на команду. О. Yeah, you're new here, aren't you? Name's Boone Morgan, your new best friend on Neon. If you're here for a drink or listen to the music, I've got you covered. But if you're here for something a little more exciting, we have plenty of Aurora for sale. О, тут він продає. Not at the Astro Lounge, my friend. In fact, this is the only place authorized to sell Aurora by order of Administrator Bayou himself. And once you buy it, you can use it anywhere in the Neon that you'd like.
except the spaceport, of course. Поза спейспортом використай. Come back soon. Зараз, напевно, Сара буде проти. До речі, де вона? Де ділась? Хотів разом з нею спробувати. Yeah, you're new here, aren't you? Name's Boone Morgan. But if you're here for something, Якщо говорив, можна спробувати. then what are we Напевно, waiting така for? дорога ж Let's капець. set you up. Here, take a look at the menu. Now, I'm not going to lie. The Aurora is a bit expensive, Я так і думав. but let's face it. Can you really put a price on pleasure? Постер музика для цього місця. Зараз каже про ту верхню. Pretty amazing, isn't it? That's Borealis, only 19 years old, and yet she produces some of the most heart-pounding, trippiest electronic music you've ever heard. I don't know where she gets her inspiration, but I'm betting all that free Aurora she gets has something to do with it. That depends on if you're hungry or thirsty. All right, well, I've got a couple of specialties of the house you might be interested in. First, there's our best seller, Sangria Astral, which is a curiously refreshing, fruit-infused red wine served in a commemorative bottle. But if your palate is a bit more refined, we have our Bayou Private Reserve, a painstakingly distilled cognac stored in the purest Arcturan crystal. That enough? Or are you hungry as well? Of course, of course. Start with a drink, perhaps? Контрабанда йде. 760 коштує. Ефект який? Powerful addictive hallucinoid. Can private from Alpha local as in best population. Легально лише в цьому місці. Уповільнює час на 40%, 10 секунд. Тоненькі, це вони його з океану добувають. Планети океану. Тому Сарі попробувати, якщо вона захоче. Excellent choice. The Sky Suite offers luxury and sophistication you won't find anywhere else in the settled systems. And since you'll be living in the same tower as the Astral Lounge, all of its pleasures and pageantry are only an elevator away. Можна купити свій пентхаус тут. Для життя, я так розумію. 235 тисяч кредитів. Кораблі дешевше коштують, ніж пентхаус. Of course. The Sky Suite features an open design with an emphasis on luxury. Whether you prefer the morning sky or a neon sunrise, the high ceilings and wall-sized windows will give you a full view of the city's splendor. Пізніше. How unfortunate. Коли мене буде But I will залишені be here 200 should тисяч. you change your mind. Oh, Ben and I are good friends. He personally gave me the job here at the Astral Lounge. Oh, he's a good man. Cares a lot about the citizens of Neon, making sure they're all employed and well taken care of. A real humanitarian. Точно. Enjoy the lounge. Yeah. А вон вона. Hello. Напевно, розмови не буде. Let me guess. You missed me and you couldn't stay away. Я хочу тобі. Ну, не цей самий. А якщо вивести, покласти її в інвентар і вивести, можна буде? I'd be happy to carry a few things for you. Вона не тут.
little chats. You know how to make a woman feel special. Okay. Hello. Can I get you something to drink? You can look, but we both know what you're here for. A bit of Aurora, right? А я її купив, вона просто зникла? Hope to see you again. Він як його сидить. Серйозно? Excuse me. Вона відразу застосувалась. Та ніби ні. So, what'll it be today? Got plenty here to choose from. Вона ейд. Купую. Виходжу. Enjoy the lounge. А я ж дивився її тільки що. З'явилась. А, я дивився через трейд. I'll only carry the good stuff. Ясно. Вона не передається. I'll be counting the minutes to our next chat. Зараз буде, дивись. Аврора. І вона така популярна в них. Оу. Вільний час 10 секунд. 40%. What's happening, darling? I miss talking to you already. Yes. Well, well. Back for more, eh? Не з'явилась? Fine by me. Bye, love. Куди? If something's on your mind, you can tell me. Я думаю, якась взаємодія з цим буде. З Авророю. You can tell me. Напевно, тут інші квести є. Тут нічого нового не остав. I will never love another person as much as I love you. Don't stay away too long. Так, а тепер мене цікавить квест, який сюди прийшов. Знаєте, з спеціальним соусом. Мені здається, він має якраз на увазі Аврору. This Aurora stuff, it's blowing my mind. А може ні. Ні, це в іншому місці. А давайте глянемо, що це за вежа. Так, ми тут. Core Kinetics. Це Core, це не так. Оу. Що за звук? А, там стрільбище. Серйозно, можна потренуватися? These are some of the best guns money can buy. Now, if I only had the money. What? I'm working here. If you want to talk, you'll have to schedule an appointment. This is some serious firepower. We've got plenty of hardcore firepower. Core, get it? Hey, you look like someone who craves serious firepower, yeah? Well, don't sweat it, I've got you covered.
I like your style. And I'm not just saying that, I mean, I really like your style. You see, I had you all figured out the moment you walked into my showroom. I said to myself, Matthias, that looks like the kind of person who blow a hole in the wall to get to their goal. I'm talking military-grade, state-of-the-art weapons hardware. Click. Серйозно? Bang. Am I right? No, no, no. This isn't a sales pitch. This is a game changer. Imagine being completely surrounded by Crimson Fleet pirates with nothing but a magstorm and a few hundred rounds. You wouldn't even break a sweat. You, my friend, are perched on the edge of infinity. And Core Kinetics would love to come along for the ride. So what do you say? Кажи. That's what I'm talking about. Let's get you tooled up and on your way. Wait till you add one of these babies to your arsenal. Небагато в нього вибір. Braided Mark Shot. Оу. 43 мі це електро... Ні, це фізичний. Але 6 вона все 25. Mac Pulse. 5 мм наче 50. 17. Ну це така швидкость повільні штуки. Але біля болюче, це без налаштувань ще. Коштує все, дай Боже. Мекші. 50 мі. 300 швидкострільність. О, це стріляє. Стрільність. Майнтір. 50 та 345 швидкострільність. $49,000 коштує. Чи воно стріляє? Ясно, це урановими цими штуками. Набоями, ну точніше з бідненим. Просто 40 швидкострільність, пошкодження 87. Правда 6 магазин. Ну вистріляє за секунду. Таку швидкострільністю. Угу. «400 швидкострільність. Це вже щось дуже прям. Я так розумію, воно швидкострільність буде через те, що велика кількість цих отворів. Отрута. Повільні її наносить. А, на high velocity не дає швидкострільність, точно. Пошкодження маленькі 10, але при швидкострільності 400 воно дозволить величезне пошкодження. І що таке довго? Точність 56. Воно буде розсіювати прям неймовірно, дуже сильно буде розсіювати. І коштують вони дорого, дуже ці набої. Угу. Цікаво тут зброя, цікаво. У мене, до речі, назбиралось їх 50 мі 340,
І 5. Май 160. А 43 май 120. Мало. Я не пам'ятаю, чи в мене зрідка зброя була. Може доволі потужно. Може колись щось буду купувати, не знаю. Поки що мене, до речі, у нього запас по ціні нормальний, йому збивати буде. Imagine the #1 gun manufacturer in the settled systems. They sit right at the top of the list, the best of the best. You got that in your mind? Okay, now, core kinetics. We are chilling one step above all of that. Nothing else even comes close to eclipsing our deadly magtech. You think I'm bullshitting you? Buy one of our guns, slap in a magazine, squeeze the trigger and feel the pull. There's no sensation like it in the galaxy. Feel the pull. I like that. I think I might use that as a slogan in our next ad campaign. Damn, I'm good. Сам себе підхвалить. It's what the brain guys call the magnetically assisted projectile systems. That's the heart and soul of all our weapons. Those wizards managed to figure out how to push a solid slug out the end of a gun faster and more accurately than a conventional bullet. Some folks call them Railgun, railguns, but I personally hate that name. This ain't no steam train. This is magtech. And it will put holes. Магнітні гармати. Але чому така точність низька тих магнітних гармат? All right, well, don't be a stranger. Рейлгани. Що тут далі, гляне? Це що таке? Yeah, what? Is this important? I'm really busy right now. Let me save you some time. If you're here for a job, we're not hiring. If you're here about the conduction grid tour, we shut it down a year ago. Що? Мені не потрібно робити. Good. If you were, you'd be the 12th person I've turned away this year. What a waste. Look, I'm sorry if I'm blowing up at you, but I've got a ton of problems and no time to deal with them all. I'm afraid that things aren't going terribly well around here. Запитати, про що воно? Why? Because I'm sick and tired of putting on a corporate face and pretending that nothing's wrong. It's do or die time around here. We can either spin our wheels forever or worse, go under completely. I don't care if I'm allowed to or not. I'm happy to get this off my chest. The conduction grid went online almost 75 years ago. And since then, we haven't developed a single groundbreaking innovation. At this point, the money we're taking in as a power utility barely covers the waste that's going on in the research and development division. Таке взагалі. No, of course not. We still produce smaller power systems and backup generators, but nothing even close to the magnitude of the conduction grid. Ch.13 needs to come out with something spectacular to put us back on the map. If not, we'll remain stagnant forever, or worse. Unfortunately, no. I'm in third on the corporate ladder. One step above me is Ayumi Komiko. She's the COO of the company. And then there's Kaito Harada, our esteemed CEO who never seems to be around. You'd think that, right?
The problem is that Brayson Bayou, Administrator Bayou's brother, is currently heading up the R&D division. I swear to you, the man doesn't know the first thing about power systems or electromagnetic technology. I can give you 117 reasons. Our employees. If Genodyne goes completely under, how many of them will lose their jobs? How many might get cut in a restructure? My position puts me in charge of the welfare of our personnel. I can't in good conscience allow that to happen to them. А ти що, який турбується про інших? None whatsoever. Look, I'm running out of options. No one above me seems to care what's going on, but I'm willing to take a chance. I have a full report on Brayson that I want to send to Administrator Bayou, but I don't know if he can be trusted. А, то його братик. What do you think I should do? It describes my aggravation with how badly Brayson Bayou is running the Research and Development Division. I'm also including a list of all the failed experiments he's greenlit, and how much they've cost Genodyne as proof of his incompetence. I'm praying someone as financially successful as Administrator Bayou might be able to put aside his ego and look at this from a business perspective. Може і ні, може то він не був безпечний. You know what? You're absolutely right. I've heard Bayou's killed people for doing less. What the hell was I even thinking? Hey, look, thanks for helping me out with this. It's been on my mind for a long time. If there's anything else you need, any questions at all, feel free to ask. Що таке? The span above the city is outfitted with a specially developed electromagnetic absorption system. When a lightning discharge hits the span, the energy is instantly distributed across the grid to prevent overload. The energy is then transferred through a series of polyphasic capacitors and rectifiers to ensure all of the negative and positive strikes are equalized. At this point, the energy is clean, and it gets stored in massive storage cells in Neon's underbelly, from which it's parceled out and used for power. That's an excellent question, and the answer for it is surprisingly simple. The conduction grid is only effective in lightning-rich environments. That's why Volai was chosen as its primary development site. Genodyne has always hoped to adapt the grid's absorption technology for other applications. Упс. Причому вона тільки тут може бути, тому... Genodyne was Що близько founded in підтримав. 2232 by the original designer of the conduction grid, Felicia Corbin. Working from her facility in Neon, it took her almost 25 years to get the conduction grid up and running. That was Genodyne's first and last major success. Hope to see you again soon. I don't have time for this. Talk to my secretary if you need something. Are you supposed to be here? James Newell better watch his back. He's causing problems. No percentage in causing problems in Neon. Haven't met our CEO, Mr. Harada? Me either. He's never around. If you'll excuse me, I have a deadline to meet. Оце напихали всього. Кальткорп. А ви чим займаєтесь? Ну, що, хочу тут мінерали, то можна догадатися. Lovely day for it. Пловер Макіно. Again. Look, you can tell Mr. Okadibo that I'm doing everything I can. Blood from a stone, if you'll pardon the expression. Oh, my lord. Я тут... You aren't here about Mr. Okadibo's debt to Kelkor. Oh, this is so embarrassing. Let me start over. My name's Clover McKenna, but you can call me Chloe. Sorry for me outburst.
That's kind of you. This mess with Mr. Okadibo over at the Neon Mining League has really thrown me off my game. It's a shop over in Ikuchi Market. You know, the plaza next to Ryujin Tower? They sell all sorts of mining supplies and raw materials. It's a fine little shop, well stocked and immaculate. Mr. Okadibo is the owner. He's a lovely, lovely man, but his aspirations are one jump longer than his business instincts. If only you knew. Mr. Okadibo owes a substantial debt to Keltcor. I've given him more than enough time to try and come up with the money, but my father's patience is running out. Frankly, I don't know how much longer I can stall. You'd be willing to help out. That's awfully kind of you. Just because I work for a megacorp doesn't mean I don't have a heart. Saburo, Mr. Okadibo, he's one of the nicest people you'll ever meet, especially in this city. He really needs help, but he's too proud to accept any money from me. Maybe he'd listen to someone like you? Не зрозуміло. That is a rather personal question, and I would prefer we kept things professional, if you don't mind. Незнайомо говорить. Говорю, що думаю з ним говорити. Splendid, just amazing. If you can get his debt off my conscience, I'd be grateful. It's been on my mind so much I've been keeping a diary. And don't worry about payment. I guarantee you won't be disappointed. McKenna always keeps that promise. Tough city. You watch yourself out there. Я нарешті перестала махати цією штукою. Sorry, I'm busy at the moment. Що, чим ви займаєтесь? Are you gonna let me work, or are you gonna keep bothering me? You're in the Vanguard, right? Hey, thanks for your service. Can't talk, I've got a О, deadline coming up. якось ще в авангарді. What do you want to do for the break later? I don't know, but I gotta get out of here. It's been non-stop Пробив клуб interruptions піратів. this morning, and I'm not spending another break at my desk. Ви займаєтесь. Рідкими ресурсами, точно. Welcome to Keltcor. М, We're a tech company that primarily specializes in mining Я так і operations. думав. We handle everything from individual standalone units to fully engineered outpost systems. Basically, if it's made of rock, our gear chews it. Might not be as glamorous as some of the other corps in this building, but it pays the bills. Because my father has a ridiculous sense of humor, and I can't stand the name Clover. I mean, seriously, Clover? Our family's Irish, for God's sake. I don't think he could have possibly been more on the nose with that name. Ha ha, very funny, Dad. Have a fine day. Займається добуванням цього рідкого кристал. Trout Eklund Corporate. О, штаб-квартира тут знаходиться. В місті бачиш, хоч. Make some of the finest ships in the Так, ми settlement знаємо. systems. I'd love to get a look at their operations. Були на верфі, тепер штаб-квартира. Оскар, I'm in the middle of some quarterly треба earnings analysis. надати. Excuse me. Our office is open. Just try to keep interruptions to a minimum. This is a Stroud Eklund business offices. We don't do sales here, if that's what you're looking for. Думаю, що ні. Просто презентаційний. Oh, I'm afraid I'm always in the middle of preparing for the next board meeting. If you'll excuse me. Feel free to look around. Stroud Eklund is the peak of ship manufacturing design. Ліса, це його жінка?
Well, I should hope so. He and I are very famous. Originally, both the Stroud and the Eklund corporations made consumer goods. Anything and everything a person could want. But after my husband and I married and merged the companies, we decided to make our mark on interstellar travel. And now the brand is nearly synonymous with starships. I still get questions from reporters wanting to know just how we pulled that transition off. And my answer is always the same. Money solves everything. Oh, interesting question. Neon is the ultimate playground for people who have money, and that means we exhaust ourselves sabotaging each other. It's fun, but a huge waste. Stroud Eklund as a company doesn't believe in restraint, but sometimes I wonder if Neon's lack of a moral authority isn't hurting everyone. Even us. Don't go causing trouble. You don't want to pick a fight with me. Топ-квартира. I could talk spacecraft modules all day, but I have a mountain of reports to complete. Закриті вікна. Топ-квартирах не цікаво. Зінофреш корпорація. А, це ця, що зробила Аврору. І фуд. Welcome to Xenofresh. How can I help you today? О, рибки в акваріумі плавають, і медузи в акваріумі. Hello. How can I assist you today? The Free Star Collective has given Xenofresh Fisheries the sole right to fish chasm bass and use it to produce Aurora. If you care to sample some yourself, we have it for sale at the famous Astral Lounge. Although Aurora is our flagship product, we also produce a line of delicious seafood products as well. Звичайно, живуть на морській планеті. Xenofresh is the best place to work in Neon, hands down. The pay is good, the hours are respectable, and the company's profits are skyrocketing. We're fortunate that Administrator Bayu dedicates his time and brilliance to see our company excel. Ось вона дуже Oh, try not to disturb Miss Grath. занадто задоволена. Busy woman. Quit staring. Overjoyed, як кажуть. Overjoyed. Роботи немає. Working at Xenofresh is amazing. I mean, come on, free Aurora. What other corp can beat a perk like that? Sorry, I'm busy at the moment. Я не збирався з тобою говорити. А, вона. I don't really have time to talk, so make it quick. Ця? Are you lost? You're not a plate of croissants. Французький акцент. Croissants. I had commissioned a special order of baked goods for our next board meeting. It's called sarcasm. Read the room, for God's sake. If you aren't delivering the food that I ordered, then why don't you simply say so? That foolish girl up front must have allowed you back here. I'm going to have a bit of a chat with her later. Look, I'm really quite busy. If you're not here on Xenofresh business, I'm going to have to ask that you leave. Збирався вже йти. My name's Libby Grath, and I am the CFO of Xenofresh Fisheries. And since I answer directly to Administrator Bayu, I hope you aren't here to cause any sort of trouble. The last thing I need right now are more protests and complaints to deal with.
Everything under Протести. the sun, from unfair business practices to reported bad working conditions to the price of Aurora. We're the #1 most successful corporation on Neon, so we're obviously a huge target of opportunity for slander and false accusations. Everyone's looking for a free handout or a tiny piece of the massive success that we've accomplished. Well, I'll tell you the same thing I tell them before I have them escorted out. It's not going to happen. Not on my watch. Як бачите, This буду has been a говорити. delight. We must do it again sometime. Ні. Сказав за нього вийде, тепер каже ще раз по... Я пропав. Ого. І чого він ворог? Чому він червоний? Що за прикол? Ось. Лейтен Айр. Ще один червоний. Він висить на ногу. Райлі? Welcome to Slayton Aerospace. I'm afraid we aren't taking appointments right now. You have a question, you can chat with the receptionist all you want. We're only taking meetings with our preferred clients at the moment. Hoping to get a meeting? Oh. I've been waiting here all Oh, day. yeah. It's Yeah, okay. ridiculous. I hear Sedaton's had some major layoffs recently. Never a good sign. Slayton sure takes his security seriously. Да, охорона тут дійсно серйозно. Welcome to Slayton Aerospace. Get out now. Вистачило б тут ще відкрити стріляння. Ну я тут їх перестріляти можу, але... Але вони червоні. Треба шукати в іншому місці їхні кораблі. Це просто штаб-квартири. Та сюди не можна. Так, він сказав, де хто? Акі? Акіхікі чи що? Ти скорочуєш що? То я знаю, шутка, на кого ти маєш на увазі. Акі це таке ім'я, до речі, жіноче. Yeah, Frank Rennick's all in a twist because his robot got vandalized. We had a good laugh about it back at the station. Боже, ще якісь квести вліпили. Я просто ходжу, у мене вже 4 квести з'явились, я нічого не роблю. Це що, Галбанк? О, немає. Ну, види одежі є. Це що таке? Тераблю кофе? Ой. Тераблю це хрінь. Ні, тераблю ще більш-менш. Hello and welcome to Terra Brew. How may I serve you? Не хочу кави. Housing here is so expensive. Pretty soon I'm gonna have to live in a crate. Так, це Ебсайд. Speak with me only if you have what it takes to do tracker work. А, це не трекер. If you come to talk about bounty hunting, I can answer questions. If you want to pick up a bounty job, go to the local mission board. Be warned though, if you think this work is for making a quick credit, you may not be cut out for it. It takes skill, precision, and
and a willingness to risk your life. Goodbye. Це ми вже брали. На курсі. Я звідки знаю? Я не знаю, хто де. Я ж не персональний їхній. Десь немає. Десь займається чимось. Це що таке? The Emporium чи що? Як вони ці слова перекручують? Які цими ставлять? Значками нічого не зрозуміло. Попереджаєш завжди мене? You said you wanted to buy something nice for your girlfriend, so here we are. What's up? Do you think I've suddenly inherited a fortune? This place is way out of my price range. Hey, you're the one that told me she has expensive tastes. There's expensive, and then there's the Emporium. This place is in a class all by Що тут itself. таке не продають, дивіться? Yeah, I guess. Take a look around. If you find something, I'll help you out, okay? Подарунки? Медузи. Yes. Can I help you? Are you sure you're in the right place? You Ти certainly такий don't look like one бурмотливий of our північ usual стаєш. clientele. Тож цілий день мовчу, звичайно ж бурмотливий. My apologies then. Please forgive my disrespect. We have quite a few, shall we say, thugs that find their way into my establishment and create a disturbance. In fact, there's a particular Seoka member who calls himself Headlock, who repeatedly torments me by damaging my goods. Недовольні якісь? Та ні. Ніби все нормально. You mean kill him? Even if I wanted to, I wouldn't know how. I've never been terribly good at that sort of thing. You don't seriously expect this person to go and pick a fight with a gang? Anyway, I've already taken up too much of your valuable time. Was there anything else I could help you with? You won't find a more elegant selection anywhere else. Якісь унікальні речі. Суші. Balloon Calculation і тут всякі інші. Там унікальні речі. Іненцій? Та ні, я не пив спиртного вже капець скільки. Oh my goodness, that's such a relief. You have no idea. Thank you for accepting my offer. Headlock's quite a dangerous gentleman. I believe you can find him hanging out somewhere in Epside near Frankie's Grab and Go. Whatever it takes. Just don't go getting yourself killed on my behalf. Anyway, that's really all I know. Head back here when you've Добра, taken ніж care так, of я the вже завершую. situation. Тут стільки Good luck. всього з'явилось, що капець. Я прийшов сюди за простим квестом, отримав ще 10 квестів. It was good to have you in my shop. Farewell. Я ж хочу обійти хоча б один поверх цього неона. П'ять цих і всього. Шоурум, кімната, зараз будуть космічні кораблі показувати. Штрафу так. What can I answer for you? Чіп сервісів, кіоск, можна прямо тут. Це що таке?
Якийсь модуль. Аміко Сато. I'm happy you've come by our showroom today. Так, так. О, дивіться, можна тут прямо купувати їхню кіоску. Приватір. Ванквішер. Квадратні кораблі. Але це ранг всі. Мені здається, на ранг всі можу щось краще зібрати. Я щось її не вмію водити. 350 тисяч коштує. Причому модулі E є тут всі. А в мене, в принципі, вже 360. Тому що 20 тільки що віддав одній жіночці на Титані. Ранок, це ще що не квадратне. Прямокутний корабель. Рано бі. Індикатор. Індикатор вже виглядає серйознішим. Теж Тіран. Мені треба прокачувати, коротше, генераторі там уміння. Ой, реактор. Балістика, лазери. Ого. Яка серйозна зброя на такій відстані. 1,5 швидкостільність не дуже велика. А отут серйозно. 4. Рейнбланчик дуже серйозний. Галілео. Трибуша. Ця гра величезна, просто не. Чарт Outfitters, це що таке? Сайдчарт. А, Сайгардс. I'm feeling a little burnt out. I think I need a break. How about hitting up the rooftops and watching lightning hit the span? You know, Ого. that actually sounds like a good idea. Great. I'll bring the Тобто вони friends продають, and схоже, bring все the що trucks. завгодно. It's a date. Лісюти, костюми. Зараз іду. Nothing more Вже relaxing вітає. than watching the lightning strikes. Well, as long as you're not afraid of lightning. Welcome to Sighart's Outfitters. Everything you need to explore the settled systems. If I don't have Німецький it, акцент. you Дітріх. don't need it. М. I can promise you, I'm not just using hyperbole to get your business. I've spent years perfecting my business by polling customers, measuring sales, and carefully adjusting my inventory to cater to just about everyone. So take your time, look around, ask me questions. You won't be disappointed. Am I? Forgive me. I tend to forget how annoying that can be. I have a lot of overhead in this place, and just between you and me, I am up to my eyeballs in debt. This is a prime spot, right next to the spaceport terminal, but the bills and the rent here are astronomical. Ти класно підібрав, каже, але я ще не в боргу. Sure, Через його going вже in, I круте місце expected it to розташування. be expensive. Anyway, I don't want to bore you with the details of my business all day. You're here to shop. So why don't you help out a poor shopkeeper like myself and buy something? Absolutely. Here's everything I currently have in stock. У нього outfit, так? А, в нього саме в ігрі? Трішки все потрохи. Spacesuit. Таке. Окей.
Шоломи. О, шоломів багато. О, тут є нове броня. Тільки треба іншу зброю вибрати. If you don't see what you need, I'm sure we can make a deal. Десь такого в мене немає. Угу, астрал чам є. Розфарбоване. Ага, Blue City Poncho. Purple Power Suit. Кавочка, чомусь дуже дороге. Purple Salary Suit. Дивно, хто це робив, але така собі мода. Famous Cap. Не всі ці копії. А, ну це те, що він носить. Бізнес-вер. Дивна дуже мода. О, денсера можна верня купити. Що це таке? Рожки мацаки? А так і буду бігати. І мене є. Я зараз вдягнутий. Оу. Це те, що зараз, типу, космічні носять. Face Undersuit. Угу. Дуже дивно. Так, купа всього. І купа ресурсів. Ого, у нього купець всього є. Спорт термінал. І що таке? 5 асортів. О, ці теж торгують цим, чим попало. Yeah, what? Yeah? Buying, selling, or moving? Yeah? Well, then let me spell it out for you. You either walked into the TA to buy some goods, sell some goods, or have some liberated goods taken off your hands for a reasonable price. So, instead of wasting my time making me explain how the business world works, let's get a move on. Hey, I never said stole. You used that word, not me. Look, let's stop playing games. We both know what I'm talking about. Now what'll it be? Yes, let's. Тут є Big Ben, енергетичний, фізичний, Particle Beam Shotgun. О, це дробовик, але енергетичний. Цікаво, до речі, у мене 800 набоїв є.
Що таке Calibrated Bridge? 15-25 це дробовик. 147. Угу. Calibrated Mugshot. Угу. Непоганий вибір. О, тут є вже Advanced Deep Mining. Пursuit. Навіть цей, що був на початку не дуже, то він зараз вже підсилений і він просто має гарні вже характеристики. Вони дуже схожі з цими легендарними. Тут навіть вище, але від захисту від стихій менше. Ресурсів різноманітних. If you find anything else, make sure you bring it to me. Натякає на товари подвійного. Interesting. This district certainly provides evidence that Ryujin's influence has spread from their tower and out into the city. Why bother? If they want to tear themselves to shreds, let them. As long as all that stays out of the plaza, our job is done. Що таке? Catherine Lucian keeps demanding we look into her husband's murder. Murder. Yeah, right. Hysterical old broad. Хорошо взяв цю квест. Я просто пройшовся по цьому. Оу. Asking for the sales report. Understood. Current data shows revenue has Стікс. І це decreased розфарбований. 13.7%. Yeah, so business sucks. Tell me something I don't know, Sticks. Affirmative. The word nurdle refers to a blob of toothpaste placed on the bristles of a toothbrush. No, Sticks, I didn't mean to literally tell me. Yeah, forget it. Good talk. Looking to blow a hole in something? If you're here to buy, take a look around the shop. Just keep your hands where I can see them. My store, my rules. If you don't like it, talk to Sticks. He runs our, complaints department. That's more like it. You know, I'm sick and tired of people coming in here and treating Sticks like he's some kind of sideshow exhibit. I mean, look at that graffiti they sprayed onto his chassis. If I could find the asshole who did that, I'd make him pay for the paint removal. Не подобається, як розмалювали його. Help yourself. Ого, в нього зброя. В основному. Точніше, тільки зброя. Так, і що тут в нього таке є? Теж неповне пошкодження наносить.
стоп, теж унікальний, назва в нього. Швидкостільність 212. You ever get nightmares, Sticks? About the war? Угу, 18, там 20 з чимось. I'm sorry. I did not understand your query. Please rephrase. I get what you're saying. You just want to forget, but one's got nothing to do with it. You do that? Huh. Okay. Maybe I misjudged you. Huh. I'm glad you see Styx as more than just a possession. The lowlife that did this to my buddy calls himself Warlord. You can probably find him somewhere near Euphorica. Scare the crap out of this punk. And it'll teach all the Ebside lunatics that nobody messes with me and the Styx. Door's over that way. Добре, поговоримо там потім. Мені, до речі, треба очки вміння, мене є. Нема. Unlawful behavior will be met with lethal force. Security scan complete. Threat level maximum. Enjoy your stay. I'm sorry. Your inquiry is invalid. Neon Tactical deals in weapons and armor for use in combat, for paint, and home decor. Please visit the appropriate vendor. Disengaged. Sometimes, Styx, I wonder how things would have been different if I took a different path. If I flipped the coin of life and it came out heads instead of tails. I'm sorry. I did not understand your query. Please rephrase. Yeah, you got a point. I would have screwed it up either way. Ось я ще його все не почув. Перуїджин, парна. Ого, і це ще не все. Гравітація на цій планеті висока. Можна відсканувати двоє живих організмів. Цікаво. Так, ну завершу, бо то я бачу, що мені, щоб обійти його, поки цей неон величезний, ще треба годину. Все, на сьогодні все. Дякую за увагу. До зустрічі.